є таке прохання. Всі служителі, навіть наших ближніх церков і дальніх, я всіх, може, не знаю, можу не побачити, але прохання, підійти сюди ближче. Може, хтось думає, ото як всі будуть проповідувати. До дня не вистачить, так? Ні, я думаю, що не всі. А у кого є слово від Господа, то знає, що його використовує Господь. Підійдіть, щоб дійсно бути посудою, годною, потрібною для владики на всяке добре діло. Я так трошки дивлюсь, всіх, звичайно, може, не знаю. Але прошу, підходьте, хто є проповідники. Може, ви є не служителі, сюди ближче. Тут є ще місце. Так що візьміть це до уваги. Прошу, прошу, всіх сюди пройдіть. Мене є ще раз. Дуже прошу, будь ласка, пройдіть сюди. І молитися буде комусь, підтримувати руки. І комусь треба буде і говорити. Прошу всіх, брати, хто там є, підходьте сюди ближче. Може, хтось там аж ззаді, і я просив би всіх, хто там аж за плотом. Подвір'ї, ще є місце, проходьте сюди ближче. Будь ласка. Якщо ви бачите, горить вогнище і далеко станете, нагрієтесь чи ні? Звичайно, ні. І я знаю, якщо ви десь сховаєтесь далеко, ви благословіння не получите. Ви старайтеся бути ближче. Я думаю, ви всі самі це не раз переживали. Якщо молитесь і так, станьте один в одному кутку, другий в другому кутку, буде молитва чи ні? А якщо разом, тоді є молитва, тоді чути є вогонь, запалюється. Я хотів би, щоб ви пережили сьогодні Боже благословіння. Хто його боїться, то, звичайно, ми його не притягнемо сюди. Хто боїться благословіння? Хто не боїться, то ще раз прошу, проходьте сюди ближче. Будь ласка. Хто є служителі, проповідники, теж прошу сюди ближче підходьте. Ми ще трошки чекаємо. Вже 10-та година. Ще послухаємо пісню, дві. Прошу всіх, хто є служителі, проходьте сюди ближче. Не шукай, не шукай, не шукай.
проповідники, служителі, підходьте сюди ближче. Звичайно, всіх я не знаю. Може, ви є дуже непомітні, але підходьте, хай вас Господь благословить. На ниві Господній праці всім. Може, колосочок який підняти, хай ім'я Господнє прославиться. Я знаю, брати і сестри, ми сьогодні не приїхали тут тільки на побачення. Добре побачити братів і сестер. Я пам'ятаю, як один брат казав, каже, коли я був далеко від рідного дому, від церкви. І я, каже, молився, Боже, якби мені хоч слід побачити, і я його цілував би, бо це пройшов християнин. Добре, що ми сьогодні і бачимо наших братів і сестер, це вже є благословіння. І я хотів би, щоб ми сьогодні всі пережили Боже благословіння. Але пам'ятайте, благословіння, воно що? Виборюється. Яків знав, що йому наближається зустріч з братом, який горить помстою. І хто йому там міг допомогти, яке військо? І він знав, що коли піде Господь переді, то буде благословіння. І він ніч стояв у цій боротьбі. Я хотів би, щоб ми сьогодні, брати і сестри, виборували благословіння, щоб ми його усі пережили. Прийшов час, будемо розпочинати служіння. Хто сидить, я попрошу. Всі встанемо і будемо співати «Христос воскрес із мертвих». Христос воскрес із мертвих, смертью смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Всіх вас сьогодні вітаю з цим радісним християнським святом, світлим воскресінням нашого Господа Ісуса Христа. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Ми співаємо, яка та радісна нам вість! Христос воскрес! Упав камінь з грудей, який душив. Вже каменя нема. І нам сьогодні співали, чого шукаєте, не шукай, не шукай. Чого шукаєте живого між мертвими, його немає там. Він воскрес. Мусульмани хваляться і кажуть, що нашого Бога гріб дуже гарний. Тисячі йдуть паломників поклонитися Богові, який лежить в гробі. Буддисти теж кажуть, нашого Бога теж гарний гріб. А християни кажуть, нашого Бога нема в гробі. Він воскрес, алілуя йому. Він сів праворуч Отця на престолі. І він сказав, я не залишу вас сиротами, ми сьогодні не є одні. Про нас піклується Господь. Ми дякуємо Богові, що сьогодні над нами є мирне небо. Прокинувшись, я думаю, ви співали пісню. Милість Божу ви побачили, тому що сонечко заглянуло, і ваше серце продовжило стукати в ваших грудях. Це велика милість Господня. Слава нашому Богу. І ось я читаю Боже Слово. Читаю Євангеліє Луки 24 розділу
13-й, нижче віршики. Того ж дня двоє з них йшли в село, що було стадії за 60 від Єрусалима і звалося Емаус. І розмовляли між собою про всі події. І коли вони розмовляли, міркували між собою, сам Ісус, наблизившись, пішов з ними. Але очі їх були стримані, так що вони не пізнали Його. Він же запитав їх, про що ви, ідучи, обмірковуєте між собою, чому такі засмучені? Один з них, на ім'я Клеопа, відповів, кажучи, «Невже ти один з прибулих у Єрусалим не знаєш, що сталося в ньому в ці дні?» А він запитав їх, «Що саме?» Вони ж розповіли йому, що було з Ісусом Назарянином, який був пророком сильним у ділі слові перед Богом і всім народом. І як первосвященник і старішини видали його для осудження на смерть і розп'яли його, а ми надіялись, що він є той, що має визволити Ізраїль. До того ж, оце вже третій день, як все це сталося. Але деякі жінки наші здивували нас, вони прийшли до гробу, та не знайшовши його тіла, повернулися, розповіли нам, що бачили явлення ангелів, які кажуть, що він живий. І деякі з тих, що були з нами, пішли до гробу і знайшли так, як розповіли жінки, але його не бачили. Тоді він сказав їм, о, немудрі, задубілі серцем, щоб повірити всьому тому, про що пророки сповіщали. Чи не так треба було Христові постраждати і війти в славу свою? І почавши від Мойсея та всіх пророків, він пояснював їм усе сказане в писаннях про нього. Коли вони наблизились до села, до якого йшли, він робив вигляд, ніби хоче йти далі. Але вони стримували його, кажучи, зостанься з нами, бо вже вечоріє, та й день уже кінчається. І він увійшов, щоб залишитись з ними. І коли він возлежав з ними, то взяв хліб, поблагословив, розламав, подав їм. Тоді очі їхні відкрились, і вони пізнали його, але він став для них невидимий. І вони сказали один одному. Чи ж не палали серця наші в нас, коли він говорив з нами по дорозі, пояснюючи нам писання? Брати і сестри, ось ці двоє учнів, ідучи в Емаус, засмучені. Тягар лежав, не зрозуміли вони того і навіть не довірилися, коли Христос сказав, що так належить, що він воскресне, що це все має статися. І ось прийшло для них, кажеться, випробування. Ідуть з Єрусалиму в Емаус, до центру. Ідуть і засмучені, голови похилені, журба томить. Але якийсь незнайомий питає, чому такі сумні? Про що це йдучи розмовляєте? А один з них каже, що ти один з прибулих до Єрусалиму не знаєш, що це трапилося в ці всі дні? І він почав розказувати, опечалений, але той став виясняти писання. І коли вони наблизились до того села, і вже день схилявся до вечора, і ось вони кажуть, зостанься з нами, вже вечоріє, просили, зостанься. І він зайшов. Тут вони пригостити його посадили до столу, він переламав хліб, відкрились очі. Це він, за яким тужила душа, це він. І вони стали казати, чи ж не горіло наше серце? Може сьогодні твоє серце опечалене чимось, твоїми проблемами? Може ти не бачиш його, що він близько є біля тебе? Може він іде поруч? Може ти думаєш, все, я залишений своїми проблемами наєдині, все, розчарований, я даремно. Може, сьогодні живу на світі, може, нарікаєш, але слухай, запроси, скажи, Ісус, зостанься. Я пам'ятаю, коли в подібному служінні прийшла одна записка, я її прочитав, мені 18. І ось я випадково попала сюди, і каже, я вже сьогодні вирішила закінчити життя, приготовила петлю, помоліться. Коли я це прочитав, мурашки пройшли по тілу. Я прочитав цю записку вслух, піднялась молитва, всі бачили, як молода дівчина бігла навперед.
прийняла Ісуса Христа. І вона кричала, який добрий Ісус. Любий друже, може ти не скоштував, написано вкусіть і попробуйте. Чуєш, спробуй сьогодні, який добрий Ісус, прийди з твоїми припленами сьогодні до Нього, скажи, попроси Ісус, зостанься, Він не мине. Він бачив тих зажурених, опечалених і прийшов на ту дорогу. Може печаль втомила тебе, маєш проблеми у твоїх сім'ях, сьогодні є той, який розв'язує, алілуя йому, Він воскресший. Сьогодні є в нас багато проповідників. Але я прошу, брати сестри, щоб сьогодні було слово від Господа. Ми будемо зараз всі щиро молитися. Я скорочую, хочу дати друге місце. Але зараз, схиливши свої голови, ми будемо щиро просити, щоб Господь був, щоб Він зостався. Не так, як часто, яка не раз чую, моляться і кажуть, Ісус, ми тобі, Боже, даємо перше місце. А решта кому? Я задаюсь питанням, решта кому? Я не хочу, щоб ми сьогодні тільки перше дали. Я хочу, щоб ми все, як співаємо, тіло, душу, все даю тобі, все даю тобі. Давайте все віддамо сьогодні для Господа. Наші думки направимо туди, тільки до Нього. Схиливши голову, молимося. То є вранений, це є вівці пастир твоєї, а ти є добрий пастир. Ти пасеш на значних пажитях і водиш до вод тихих. Веди сьогодні народ твій, пасту твою, алілуя. Алілуя, слава, слава тобі, Господь. Боже, наповнюй сосуди, Господи, твоєю силою, твоєю. І зрекай сьогодні твою правду, алілуя тобі, Господь. Тому що час діяти тобі, Ісус, ти є воскресший, живий, алілуя. Алілуя, ти є тут, Ісус, слава тобі, алілуя. Величаємо тебе, слава, Отче, алілуя, слава. Слава, добрий пастир тобі, слава, алілуя. Ти знеможених береш на руки, несеш, Господи. Перев'яжи сьогодні, дай відчути, алілуя, що ти є тут. Слава тобі, Ісус, алілуя, ола беречі мене лабе. Але мене гасту біде гелмана радава гаша правда. Господи, від самого початку і до закінчення виливай благодать. Боже, наша земля чекає дощу від тебе, алілуя. Отче, гарбіче, лабада, скарбене. Алілуя, лібереба, шамерегарбе, пауса. Господи, ми сьогодні чуємо шум твого дощу, алілуя. Алілуя, Ісус, хай кожен почує це, амінь. Слава, слава тобі, Господь. Слава тобі, Ісус, лібереба, шамерегарбе, лабада, скарбе, лабада, скарбе, лабада, скарбе. Аллилуйя, слава, слава, благодарю Господа, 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 и вот кремина глайду штемен приближается облако на место сие, и как нужно выбрать благословение, аминь, кроме не глайду штемен, и так не умолчите, мужья, припоясывайте истиною, не рамену гутери били гламена, дабы служить народу, и во сколько изранены, сколько и обездолены, сколько с разбитыми сосудами, а я буду врачевать внутренности, нет, сопаймени элпара глармена, и возьмите молитвенные слова, соединитесь ныне, не ромене штебере гломен, снимите бремя, потому что бальзам в руке моей, я не дам славы человеку, но пройдушествие мое будет велико, не сом порвали гиту клобы без сталмена, и так несите, несите, несите израненных у подножья Голгофы, несите истоптаны, ибо над многими жизнями потоптал враг, не вступарил парагламен, не ставьте барьеров, своих пониманий не ставьте барьеров неверья, потому что я Господь, пребывающий в славе и силе, и нет сопали бегать ламина, и так без сомнения приходи к источнику моему, ибо нет сопали бегать ламин, приходит время, когда заговорит многое об этом шествии моем, заговорит земля, повторяет,
просторит небо, заговорят жители земли о том, что величественно шествие Господа, и тембр, від який веде Шталмена, и темпы действий Духа Святого будут ускорены, потому что приближаются дни скорби, дни великих испытаний, а народу нужно приготовиться. Аминь, аминь. Рай, той славний божественний край. І воскрес. Моїм бажанням сьогодні є всіх вас вітати чудовою, живою, тріумфальною віскою, яка була сповіщена колись ангелом Божим. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Я бажаю читати Боже Слово, я буду читати дуже коротко. Євангеліє Івана, і тут 20-м розділом, я читаю з 11-го вірша. А Марія стояла у гроба і плакала. І ще читаю книга пророча Єоїля, 2-й розділ. Із 17-го і нижче віршами. «Между притвором и жертвенником доплачут священники, служители Господні, и говорят, Господи, пощади, Господи, народ Твой, не предай наследие Твоего на поругание, чтобы не издевались над ним народы,
Для чего будут говорить между народами, где Бог их? Дорогие мои присутні, я сьогодні зауважив, як Дух Святий сказав, що багато людей на цьому місці є обездолених, обтяжчених, розбитих горем. І мені чому-то така думка була на серці сьогодні в ці святкові дні, і особливо сьогодні, в сьогоднішній ранок отут, говорить коротко, я постараюсь коротко, про плач. Може це несумісно кажеться кому-то, але коли я почув ці слова, котрі сказав Дух Святий, я ще більш ствердився в тому і переконаний, що сьогодні серед нас є багато тих людей, які дійсно плачуть, страждають, розбиті горем, втрачена може надія, і думки одна за одною кружляють в розумі, не мають спокою. І написано, Біблія каже, що страждаючий злом нехай молиться. Я буду брати, думаю, сьогодні брати будуть молитися. Більше і більше це зібрання повинне бути особливим. Мені згадується колись ото місце, де є написано, як ізраїльтяни прийшли на місце, долину благословення. Я думаю, сьогодні повинна бути оця долина благословення отут, і вона буде. Амінь. Наш світ, він переповнений трагедією. І сьогодні нерідко плачуть сестри наші, навіть брати наші. І це все каже про те, що хоче більш-менш життя нормалізоване, маємо мир, спокій і все, але разом з тим багато горя і біди на нашій землі, планеті. І люди, вони кидаються з одного місця в друге, шукаючи пошуці, рятунку ті чи іншій проблемі життя. Плач, дорогі мої присутні, брати і сестри, любі мої, він був вложений ще з самого початку, після гріхопадіння. І одна із емоцій, яка наповнює наші чувства, вона може бути і благословенною, і неблагословенною. Я рахую, що коли людина плаче в благодаті Божій, то це є не інакше, як бальзам, зціляючий рани. Колись ми читаємо, плакав Ісая про свій народ, плакав Давид про свій тяжкий гріх, плакав Іов про постигши тяжке горе, плакав Петро, що зрікся Ісуса Христа. Ісус плакав про Єрусалим. О, Єрусалим, Єрусалим! Скільки раз я хотів зібрати вас, як пташка пташенят своїх, але ви не захотіли. І Біблія каже, я прочитував, був час оці дні перед Воскресінням і після Воскресіння люди особливо плакали, діти Божі плакали, плакали отці Марії, плакала, я прочитав, Марія Магдалина. Вона втратила свого рятівника, вона бачила пустий гріб, немає Ісуса, той, який зцілив її, який дав їй життя, який вигнав сім демонів з неї, його не було. Вона плакала, плакала перед стражданням, і в час страждання інша Марія, мати Ісуса Христа, вона бачила Ісуса на хресті, ось він висить на хресті, і розп'ятий цими римськими цвяхами, рани бачить, цвяхи, які пробили руки, ноги, і вона плаче, вона бачить його оці рани, оцю кров стікаючу, ні в чому не може допомогти. Вона бачить засохши його губи, не може хоч ковточок води подати йому. І кажеться їй, що через саме її серцем пройшли оці цвяхи, розбита в горі і біді. Я думаю, що ми всі знаємо, що як то буває, коли люди, вони перед смертю, навіть ті, які, ну, ще в живих,
ну, діти, яким відходять, а матері, як спеціальні дивляться на те. Може, вони умирають у самих прекрасних умовах життя, на самій чистій постелі. Але мама плаче, то її особистість. І Біблія каже, що чи може забути мати грудне дитя своє, щоби не пошкодувати сина свого. І каже, якщо б вона забула, то я не забуду тебе. Представте, брати і сестри, розп'яття то саме була тяжка кара на той час. Розп'яті люди, вони приймали найбільший жах і мук, і страждань на себе. Прибиті руки, прибиті ноги, кінцівки тіла деревеніли. Весь життєвий процес діяльності організму, він рухався. Ну, до спадку нерідко бувало так, що смерть, вона наступала від розривів суставів мозку чи серця. О, дорогі мої, Ісус висів на хресті Голгофі за наші з вами гріхи помираючі. Він молився, отче, о, якби ти, коли з Гефсимані благоволив пронести цю чашу поміж мене, але між тим, нехай моя, не моя воля буде, але твоя, Отець Небесний, Отче, прости їм, бо не знаю, що роблять, молився на хресті Голгофи. Дорогі мої, той самий Ісус, котрий тепер, про котрого ми кажемо, котрий є тут на цьому місці, він бажає всім опечаленим, обездоленим, плачущим дати сьогодні втіху. Він хоче сказати, подібно як колись отій вдові, яка йшла за процесією свого сина померлого. Він сказав колись їй, не плач. Він сьогодні каже ті самі слова тобі. Він хоче сьогодні дати свою втіху всякому, хто прийшов на це місце сьогодні. О, Дух Святий сьогодні обдивлюється наші серця. Армана мана мана усить прибрелось. Дух Святий є присутній тут, амінь. Він бажає наповнити сьогодні нашу середину. Сьогодні річка хоче текти серед нас і дати нам оживлення, і висушить наші сльози. Дорогі мої, ми сьогодні є ті, які часто плачемо, як я кажу, хоч і достаток маємо і все, але я хочу сказати, що буває так, що часто плачемо від тієї чи іншої проблеми. Казалось би, ну, зовсім і невелика, але серце щемить, і ми думаємо, де б той знову ж явився і дав утіху нам. Ава, Отче, але він є, він приходить в самий належний час і говорить до нашого серця. Кармана мана мана усельбі де лойзе чіменевс. Іди усі клеуси чимен, і він каже, іди, і наближуй своє серце сьогодні. Дабадауси тлібеде тлоузе, зігрімене лаузе шідес. Джізус рімене гейсе тлібеде лолейсе кеменс. Я є серед вас сьогодні, я бажаю наповнити ваше серце. Армана мана мана кейсе крімене леусе чимен. Таптуй син ти крімене осе чимес, уде ейзен. Елкеузет Крібде лайде кейсен племена найсен чівенс. Я є той, який взяв на себе ваші біди і нині бажаю дати вам втіху. Реміни манавце чібде клоузе чітпіес. І так місце це буде сьогодні долиною благословення. Раманаузе чінтуес. Акаусен тепліесенчен. Сатана є сильніший за вас, але він переможений крові Ісуса Христа. Дух Святий сказав Ламантус, «Етеусе чинкемен тубезе тлуес». І так, «Боди вашин чувен, і так, Бог свій народ мой, ібо я желаю тебе дати силу і припоясати тебе сьогодні по-особенному. Амінь, амінь, Дух Святий. Битва велика буде в житті. Укройся тривенцем. Но я укрою тебе под моїм покровом, говорить Господь. Амінь, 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 амінь. Рабадалалай, детлей, сей, детлей.
Гементус Елменеус Чивидесен. И вот так говорит Дух Святый, многие содержатся на всем месте в узах греха, неверия. Аминь, Дух Святый, повеление Божьим, отступи, неверия. Вера Божья будет здесь именем Святого Сына Божия. Повеление идет от Духа Святого. Рапатаус Читекайсентен. Наступи на голову сатаны. Я дам тебе победу великую, Рапатаэсен. Работы, работы много среди тебя, народ мой, служителя мои, плащте, а ныне гаусен чимен, плащте, а диусентен, о паствах ваших, ибо многие-многие утирали силу, и искали зенчен, клюбели рейсы племен, и не ищут ее, и говорят, так лучше нам, не кускамен, нет, не будет лучше, говорит Дух Святый, я обозреваю стан мой, я желаю дать свое знамя, и вести вас, говорит Господь. Я желаю сегодня дать по-особенному силу свою, влить свой бальзам, исцеляющий раны ваши. Аминь, аминь, вера живая, да придет сей час, и Дух Святый возьмет вас в удел для работы Божьей. Молитва великая будет, голос Божий будет услышан многими, и многие скажут, истину есть Сын Божий, где Дух Святый трудящийся здесь. Аминь, аминь, ямина, май, центен. Имей веру, говорит Господь, аминь. Аминь, аминь. Аминь, зоте, ливеру, лайде, ребеденцу, тлем. Аминь, клаузе, чит, ливеру, лоузе, чит, ламенс. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Завадаусе, чуисе, чит, ливеру, лоузе, чит, лаузе. Аллилуйя. Аллилуйя, вичеменцем, слава очаровато сейме. Чизус грибеле плоюсен, чит мене аусейме. Аллилуйя, сила Божия, кровь завета. Карману сен, чит грибеле лозе, чименц. О, Дух Святый, грибеле лейзе, сенцем. И я походу тоби мисто романто сейтем. И будем святую зенте сайс. Аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, сила Бога, Германту стрейбеде влейс. Аллилуйя. Равине Гелвис, Киберитания, Алфа, Омега, Дух Святый, аминь. Итак, народ мой, Равине Гелвис, Тания, ныне собрал я тебя на это место, аминь, Ава Отце, ибо вижу, как многие истомленные, израненные, аминь, Ава Отце, и нету силы для борьбы, ремины глауды станья. Но сегодня длани мои, они есть простертые на это место, аминь, Ава Отце, ибо милость моя обновилась для тебя наследие мое, аминь, Ава Отце, дух блуда вошел во многие народы, ремины глауды станья, и глаза многих опущены к земле. Но ныне голос мой звучит к тебе наследие мое. Подними глаза твои, подними длани свои, ибо я подлечащий раны твои, аминь, Ава Отце. И я ныне принес обновление для души твоей, аминь, Ава Отце. Ренантус Киривитания, отдавать, что слово мое осталось от стороны жизни твоей, и молитва стала формою и обрядом, то нету силы для победы. Но ныне я, Господь, собрал тебя на это место и приготовил питание свое, дабы накормить душу твою, напоить внутренность твою, обновить сердце твое и сказать наследие мое, вот ты в тланях моих, что Христу сели, аминь, ранау бесстанья, аллилуйя, и так возвысь голос молитвы, ибо милость моя есть великая, говорит Господь, аминь. Thank you.
наведем алілюя, ага, отче, амінь, амінь. І так багато на місці цьому мужі віри непрепоясаних, ага, отче. І очі встрімлені в висоту чоловічу, ага, отче, а не в мою лебеду кременецький бітер. І так, народ, я прийшов на місце це. І якщо ти хочеш, щоб була купальня, ти повинен зробити рівнину, ага, отче. І так, лебеду кременецький бітер, знімайся вреді, що не годне, ага, отче. Вдягайся в істон білосніжний. І не тільки на місці цьому, ава отче, покажи святість свою, ребеду гломенецький бітер. Я Господь простоти і хочу діяти в простому серці, ребеду гломенецький бітер. І так плачущих я утішу, ава отче, бо руки мої, вони низько опускаються на місце це, ава отче. І ти стоничко схилиться, ава отче, бо так благодаті моєї пройде, ава отче. Рука моя, вона починає робити роботу свою, а ти народ. Ныне протянул я скипетр свой на жизнь для тебя, аминь, к Ребедегейзес, аминь. И вот сели суд и правда к Ребедегейзе, и милость Ребедегементайнис, аминь. И вот так говорит Господь, аминь, если к Ребедегейзе, фрамен, ты слышишь голос на смерть, аминь, то ныне есть милость на жизнь к Ребедегейзе, аминь. И я желаю обновить и подать жизнь свою, аминь. Зачем, аминь, к Ребедегейзе, фрамен, тайнис, открывай сердце свое, аминь, и слух свой, аминь, Крабеда Гелфер, аминь. Открой для меня, говорит Господь, аминь, и услышь мою весть, аминь. Ибо я ныне возвещаю, аминь. Я желаю дать милость, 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 аминь, для народа моего, аминь, Крабеда Гейза, аминь. Ибо так, говорит Господь, аминь, зачем мой народ, аминь, откинул правду, аминь. Она оплевана, она отвержена, аминь. И так ныне она стоит на этом месте. И если ты откроешь сердце свое, аминь, то войдет правда, аминь, и осветит сердце твое, аминь, и темнота уйдет, аминь, и будет врачевание мое, аминь, и будет бальзам мой, аминь, ибо я, Господь, пройду в силе великой и в могуществе своем, так отвечает Дух Святой, аминь. Саме тебе, Боже, зробили твоєї ласки і доброти, яка впала на це місце Божче благодаті. Вдячні тобі за руку твою протягнуту над нами, над нашим корисним краєм. Алілуя! Над нашою країною. Всіма кров'я твоєї є великою. Немає дешевої благодаті, вона є дорогоцінною. Алілуя, ми славимо тебе за вільєм твоїх благословень вилитих на нашу землю, на наш край. Господь, ми просимо тебе надалі залишся з нами, благослови нас, благослови наше сімейство, дома. Боже, посилай сімейні затишки, даруй братам служителям нести благу віску, бути вірними. Благослови пророків, Господь. Дай, щоб сосуди їхні були готові вилить всякий час твоє масло, як ялей, зціляючи рани. Амінь. Я молю тебе, Боже, благослови наші церкви, пастирей наших, Господь, благослови всіх овечок в стадах їх, будь керуючий, спрямовуючий нашим отари, Господь, до тебе. О, Дух Святий, передійди! Амінь. Ми нині просимо милості в тебе, схиляючи в пожані свої голови і серця, ми просимо тебе, будь знаменуючий собою впереді. Орвене мене, усетли мене, лайзен. О, Дух Святий, сила Божа і правда Божа, істина Господня, навіки вічні прославлений будь Бог Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
закрив вузеньку стежку і сміло нею йти, так як ідеш додому, не раз дороги йти, забувши геть про втому. Життя – це збірник мрій, бажань широка нива, це спів весняний твій і сміх дітей щасливих. Життя – нелегка річ, візьміть самі простежте. Життя – це в темну ніч, знайдіть узеньку стежку. Життя – це неба син, це спіле в полі жито. Життя – це Божий сир, що нас навчає жити. Життя – важкий урок, кінці його екзамен. Життя – це вічний скрок, помріяну віками. Життя – нелегка річ, візьміть самі простежте. Прочитаю один стих, де записано 1 Івана з 5 глави і 12 стих. Хто має сина, той має життя. Хто не має сина Божого, не має життя. Такий короткий стих, брати і сестри, но він є глибокого змісту. І во ім'я того сина Божого сьогодні ми є на цьому місці. 2000 років назад минуло, як нашу планету Земля навідав небожитель. Син Божий, Ісус Христос, слава нашому Богу! Амен. Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого однородженого, даби всякий віруючий в Нього не загинув, а мав вічне життя. Віруючи в Нього, не віруючи в пастера, не віруючи в проповідника, не віруючи в будь-якого святого чи священика, чи будь-якого чоловіка з нації землі, але віруючи в Сина Божого, має вічне життя. Бо написано, нема другого ім'я під небом, тільки одно то ім'я. Ім'я Ісус, через яке можна спастися. Сьогодні багато богів на землі, яких люди обожествили, такі як Будда, Магомед, Конфуцій, Мармон і так далі. Но вони всі помирали і присоединились тлінню. А Ісус Христос, Він умер і воскрес, живий і навіки живий.
Слава нашому Богу! Ви можете задати питання мені сьогодні, а як ти докажеш? Як ти знаєш, що він є живий, а він міняє життя людей, брати і сестри? Він наркомана робить свобідного, алкоголіка робить тверезим, розрушені сім'ї з'єднає. То є Ісус Христос, який то один може зробити, слава Богу. І я можу сказати 100% увереністю, що на тому місці є такі люди, яких установив Господь. І вони можуть засвідчити сьогодні, що Ісус Христос є живий, слава Богу. І він нам сьогодні оставив на сторінках Євангелії своє священне слово. Слово Боже дає хліб життя, дає свіжа вода для пиття, молоко для легкого питання, цілительний бальзам для ран, молот для роботи, чертеж для строєння. То є слово Боже, воно не зійшло з літературної стіни. І сьогодні воно є живе і діюче, воно проникає до розділення душі і духа. Состави мозгов, суди наміри і помішлення сердечні. І написано, нема твари сокровенної, но все множено, і пред ним дадім отчет. Слава нашому Богу! І тому до сьогодні во ім'я Ісуса Христа ми є на цьому місці, ми є діти Божі, ми є ті, які скуплені кров'ю Сина Божого. Але хто сьогодні ще далеко від Бога, ви маєте змогу сьогодні познайомитись з ним. Христос сказав, хто любить мене, той збереже слово моє, і Отець мій полюбить його, і ми прийдемо, і оселю збудуємо. Ісус Христос, він бажає сьогодні бути в серці людини, тому що серце людини є храмом Господнім. Він сказав, що ви храм Божий, і Дух Божий живе вас, а хто Духа Христова немає, той і не його. Який Дух Христа сьогодні ми можемо знати із священної книги Євангелії? Написано, він трості обломані не доламав, і на кращого не носив, і голоси на вулиці не було чути. Якщо у вас такий є Дух, то у вас є Дух Ісуса Христа, і ви діти Господні. А якщо ні, то написано, каже апостол Павло, іспитуйте саме себе. Хіба ви не знаєте, що Ісус Христос у вас? Хіба що ви не те, чим ви повинні бути? Ми повинні бути сьогодні діти Божі. На основанні Слова Божого ми повинні йти слідами Ісуса Христа і бути виконавцями Слова Господнього. І тільки тоді Свята Тройця Неба може заселитися в такому храмі і жити в такому храмі, руководити таким храмом і вести до вічного життя. Сьогодні ми ще на землі, але нас очікує будучність та на небесах, що приготовлено, написано, що око не бачило і ухо не чуло, і на розум не приходило людині, що Бог приготовив любящим своїм. Як вінчаю цю коротеньку проповідь, бажаю всім рясних Божих благословінь, хай вас рясно Бог благословить, і тільки сьогодні слухайте слово в цьому місці далеко від Бога, то ви прийдіть до Ісуса Христа, і Він хоче спасти ваші душі, і зцілити ваше серце, ваш розум, і зробити вас спасеними для слави Божої. Йому хай до слава. Амінь. Царство вічне дав.
бажав і всім вірним царство вічне дарував. Він воскрес, він воскрес, алілуя, він нашего Иисуса Христа. Мир вам! Я благодарен Богу, что я сегодня могу быть вместе с вами на этом месте, потому что я приехал из далекой холодной Карелии. Это с того места, где много костей лежит нашего братства. Там много погибло людей, потому что их туда ссылали, но ихние молитвы сотворили чудеса. Абба, Отче, в том краю. Аллилуйя, аминь. Абба, Отче, аминь. Абба, Отче, благословен Господь. Абба, Отче, я благодарен Богу, аминь. И там, в этой Карелии, зажегся огонь, аминь, и не вздухает, хотя много враг хотел сделать зла. Но он распространяется, этот огонь, и сегодня я могу быть с народом Божьим, только потому, что Бог милует, аминь, и дает милость свою, аминь. Абба, Отче, аминь, и Бог собрал здесь народ свой, аминь. Аллилуйя, чтобы благословить своим отцовским благословением, Абба, Отче, аминь. Аллилуйя, аминь, иди к нему, немало не сомневаясь. Ибо это есть Бог твой, который возлюбил тебя, аминь, который висел за тебя на кресте Голгофском, аминь. Аллилуйя, аминь, аллилуйя, аминь, дорогая цена уплачена, Абба, Отче. Аллилуйя, аминь, иди, открывай сердце свое, скажи ему все. Аминь, что желаешь ты, аминь. Абба, Отче, его сердце видит, Бог видит, Абба, Отче, аминь. Аллилуйя, хвала Богу живому, аминь. Аллилуйя, я здесь вожу вместе в первый раз. Абба, Отче, но мне здесь хорошо, потому что здесь есть Дух Святой, аминь. Аллилуйя, аминь, Абба, Отче, он соделал в сердце моем. Абба, Отче, эту обитель Духа Святаго, аминь. Абба, Отче, я вас многих не знаю, но я знаю, что нас родила кровь Иисуса Христа, аминь. Абба, Отче, и мы есть сегодня братья и сестры. Абба, Отче, во Христе Иисусе, аминь. Аллилуйя, аминь, аллилуйя, аминь, аллилуйя, аминь. Абба, Отче, Бог берет в руку, а вот и свою пронзенную твою и мою, и идет в небесный чудесный край, аминь. Абба, Отче, ибо когда согласилась с волею его, аллилуйя, аминь, он сказал, следуй за мной, аминь. Абба, Отче, аллилуйя. Абба, Отче, куда же мне следовать, Господь, за тобою, аминь. А я открыл небо, аминь. Абба, Отче, радость, аллилуйя. Абба, Отче, Дух Божий, Дух благодати, аминь. Абба, Отче, слава Христу великому, аминь. Абба, Отче, а еще предстоит странствование. И Дух Святой сегодня говорит о том, что будут и скорби, но это для умиления невесты, аминь. Абба, Отче, для подготовки, Абба, Отче, аминь, аллилуйя. Там уже не будет, нет ни скорбей, ни болезней, Абба, Отче, аминь. Ага, хорошо, хорошо. Я хочу немного рассказать за Карелию, брат просит, чтобы рассказать за Карелию, это надо рассказать. Вы знаете, я сам, был такой, что знаете, что когда я каялся, то мне стыдно было поднять свои глаза на небо. Когда я покаялся, когда мои друзья увидели, что я служу Богу. И если ты, говорят, служишь Богу, то Бог есть. Аминь. И у меня был один друг, он был наркоман, 5 лет сидел на игле, наркоманом был. И когда он пришел ко мне, я ему сказал, ты только с мамой приходи, а мать его врач, у него многие врачи, многие там были, светило, но ничего сделать не могли. И она плачет, мать его, я, знаете, сам плачу с нею сердцем,
Но я говорю, что Бог может освободить вашего сына от наркомании. Она, знаете, как это сказал Иисусу Христу один муж, в Библии написано, что помоги моему неверию. А я говорю, Бог может сделать. И Бог сделал, и сегодня он служит Богу, крещенный Духом Святым, есть член церкви. Я коротенько прочитаю Слово Божье и буду заканчивать. Это записано в Откровении. Первая глава. Прочитаю. 17 стих. «И когда я увидел его, то пал к ногам его, как мертвый, и он положил на меня десницу свою и сказал мне, не бойся, я первый и последний, и живый, и был мертв, и вот жив во веки веков, аминь, и имею ключи ада и смерти». Это тот из учеников, которого любил Иисус Христос. Это тот из учеников, который знал одно место. Это было место на груди Иисуса Христа. Аминь. И вот он пришел к нему во славе. Он увидел его, и ноги его не могли стоять перед славой, и он пал перед ним. Но он сказал, не бойся, аминь. И сегодня Господь говорит, не бойся, следуй за мной, и будешь иметь жизнь вечную. Аминь. Слава Богу. Я хотів би зачитати 2-3 вірші Святого Письма. Це написано в Діях Апостолів, 4 розділ, 10 вірш. «То нехай буде відомо вам усім і всьому народові ізраїльському, що ім'ям Ісуса Христа Назарея, якого ви розп'яли і якого Бог воскресив з мертвих, ним поставлений він перед вами здоровим. Він камінь, якого ви будівничі відкинули, став наріжним каменем, і нема ні в кому іншому спасіння. Бо нема іншого імені під небом даного людям, яким належало б спастися». Я хотів би засвідчити, що іменем Ісуса Христа Назарея я також став здоровий душею моєю, духом моїм. Тому що моє життя, воно не проходило в якихось болотах, воно не проходило в якихось таких низьких положеннях, але воно було трошки вище. Тому що свого часу мій батько закінчив духовну семінарію в Одесі. І коли його висвятили на священника, то разом з батьком прийшлося бути, де він проповідував, де він говорив і відправляв служби Божі. Це була Одеська область, Київська область. І відвідував з батьком ці храми. І коли я ще був молодий, я відвідував церкву. Мене прекрасно одівали. Я прекрасно був навчений, як робити це чи це діло. Чи хреститися, чи поклони бити. Це батько мене навчав. Але скільки неділь проходило, скільки пасхальних богослужб проходило, скільки різних таких свят проходило прекрасних, де було багато людей, де батько окропив свяченою водою, де батько мазав мене миром, нічого не могло змінити мого внутрішнього чоловіка. Тому що коли я залишав браму церкви, храму, я знаходив місце, знаходив друзів, де ми могли пропивати гроші батька, де ми могли збирати сировину, яка продається наркоманам. Ми йшли до того, що котилися, що могли стати наркоманами, мої друзі і я. Але приходила знову неділя, знову мама гарно одягала в гарний костюм, і я знову хрестився. І знову вербна неділя, різні такі свята, і батько кропив по-особливому свяченою водою мене. Але коли я виходив за браму, вода висухала свячена, але моє серце воно лежало в злі і в грісі.
Я міг побити людину, я міг познущатися над старими людьми, вікна побити їм. Це не стоїло мені нічого. Вода висухала. Нічого не могло змінити мого життя. Я молодий, розвивався, і мало було грошей батькових. Я хотів ще зайнятися наркобізнесом. Я пішов зайнятися екстрасенсорикою, різні такі, як то молодий чоловік, хоче різного попробувати і бути таким видним в цьому світі. І нічого не могло міняти. Нові світа, нові богослужби, з батьком біля Филона, з Христа несу наперед, кадилу подаю, все, Филон помагає надівати. Нічого не міняло. Господи, чи така моя доля? Ні. Іменем Ісуса Христа Назурея, якого ви розп'яли, якого Бог воскресив з мертвих, ним поставлений він перед вами здоровий. Коли я почув вістку про Ісуса Христа, який вмер за мене, який на Голгофському хресті висів і покликав мене і сказав: «Прийдіть до мене всі стручені і знеможені, і я заспокою вас». Я почув цей голос, він стукав до мого серця, і я сказав: «Ісус, я не бандит, але я далекий фарисей, я не знав тебе, я не знав, що ти любиш людей. Я ходив в храми, я робив те і те, в нас дуже багато образів, прекрасно, все чудово, золото, батько сказав, що ти будеш мати те і те. Але я відкинув Сина Божого, злом і неправдою, своїми злими ділами, я відкинув Ісуса Христа. І коли Він достукався до мого серця, я впав на свої коліна, я плакав і казав: «Ісус, я не хочу робити цього зла. Я знаю, яке зло приносить наркоманам ця наркоманія. Ісус, прости мене». І я так повірив, що кров ця з Голгофського Христа, вона омила моє серце від всякого зла, від всякого гріха. Алілуя! І коли я став своїх з колін, я не потребував ніякої води, ніякого мастила. Кров Сина Божого і Ісуса Христа, Назурея, який був розп'ятий і воскрес, ним поставлений я тут на цьому місці, здоровий душею своєю. Алілуя! Слава нашому Господу! І, брати і сестри, маю дерзновіння сьогодні, що ми на цьому місці призвали ім'я живого Бога. Алілуя! Що ми в молитві зараз схилили своє серце, щоб ми не стажем своїм хвалилися, щоб ми не своїми досягненнями, але щоб ім'я Назурея було на цьому місці прославлено. Амінь! Аво Отче, помолимось до нього. Алілуя! Ми всі віддаємо тобі сьогодні честь і славу, тому що ти один змінив наше життя і заставив нас тут на цьому місці здоровими. Хвала твоєму імені. Алілуя! Господи, ми бажаємо, щоб те слово, яке сьогодні лунає у піснях і в проповідях, щоб воно було живим і діючим в наших серцях. Амінь, раби де гаудес, алфа раудес, алілуя. Господи, дай нам сьогодні напитися тої води живої і дай наїстися цього хліба живого, амінь, від престола благодаті твоєї, амінь. Аво Отче, ремінь гаудес, благослови сусудів, благослови проповідників надалі, і нехай слово твоє буде діючим і воскрешаючим на місці цьому. Амінь. Алілуя. Слава тобі, вічний Бог. Алілуя. Братів, підійдіть сюди до мене. Завжди чути я готовий, без утоми, без кінця. Я беру веди мене слово,
сюди, я там буду, де він буде, світ піду, де поведе він. Божий син лиш поведе, я піду за спасом сюди, я там буду, де він буде, світ піду, де поведе він. Божий син лиш поведе. Хочу я подібним бути, до стіців духу той час, та кричали, що міг чути, Ісус, помилуй нас. І Христос відкрив їм очі, що не зрячі ми були, як побачили охоче, за Христом вони пішли. Я піду за спасом сюди, я там буду, де він буде, вбить піду, де поведе він. Божий син лиш поведе, я піду за спасом сюди, я там буду, де він буде, вбить піду, де поведе він. Божий син лиш поведе. Я люблю мої уяви, на кого хві бути ще, і дивитися на криваві, рупі ноги і лице. Страждання співчувати, як він тяжко умирав, що спасіння людям дати, він на себе кару взяв. Я піду за спасом сюди, я там буду, де він буде, вкрізь піду, де поведе він. Божий син лиш поведе, я піду за спасом сюди, я там буду, де він буде, вкрізь піду, де поведе він. Божий син лиш поведе. Христом піду моїм, оглядати буду пильно, всю красу небесних див. Розкажу йому, як сильно на землі його любив. Я піду за спасом сюди, я там буду, де він буде, вкрізь піду, де поведе він. Божий син лиш поведе, я піду за спасом сюди, я там буду, де він буде, вкрізь піду, де поведе. Ми продовжуємо наше служіння, брати мої і сестри, в якому сьогодні ми згадуємо про воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. Я впродовж цього служіння читаю відомі місця із Божого Слова. Євангелія Марка, читаю з 16 розділу першими віршами. Коли минула субота, Марія Магдалина і Марія мати Якова і Соломія купили пахощів, щоб піти і намастити його. І на світанку дня першого в тижні вони прийшли до гробу, коли сходило сонце, і говорили між собою, хто відвалить нам камінь від входу до гробу. І глянувши вони, побачили, що камінь був відвалений, а він був дуже великий. І увійшовши до гробу, вони побачили юнака, що сидів праворуч, і був одягнений у білу одежу, і вжахнулися. Він же сказав їм, не жахайтесь, ви шукаєте розп'ятого Ісуса Назаранина. Він воскрес, його нема тут, ось місце, де поклали його. Але йдіть і скажіть учням його і Петрові, що він буде раніше за вас у Галилеї. Там ви побачите його, як він сказав. І увійшовши, вони побігли від гробу
бо володів ними страх і тремтіння, і вони нічого нікому не казали, бо боялись. Декілька віршиків, брати і сестри, післання апостола Павла до Єфесян читаю з другого розділу, четвертим віршом. «Та Бог багатий милосердям ради своєї великої любові, якою Він полюбив нас, нас, бувших мертвих у гріхах, оживив разом з Христом, бо благодаттю ви були спасені, і воскресив нас разом з Ним, і посадив нас разом з Ним на небесах у Христі Ісусі». Дорогі мої брати і сестри, дорогі християни, дорогі слухачі Божого Слова, я дякую свого Ісуса, що сьогодні, цього ранкового часу, Його милость обновилась над нами. По милості Його сьогодні ми маємо ось це велике, благословенне нашим Господом Ісусом Христом служіння. І я думаю, всі ми у цьому служінні настроюємо себе на то, щоб отримати благословіння від Нього. Ми їхали, ми йшли, ми доставали сьогодні до цього місця. Ми розуміли, що на цьому місці на мене чекав Ісус. Ми розуміли, що на цьому місці я буду мати зустріч із Небожителем своїм і буду на цьому місці і з ним розмовляти. Я хотів би, щоб це служіння будів сьогодні узяв Дух Святий, щоб і Божа сила, щоб і Його помазання сьогодні працювало у цьому служінні, на цьому місці, брати і сестри, разом з вами я ще раз хочу сказати слава нашому Господу і привітати ось цим радісним і світлим воскресінням Ісуса Христа. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Я дякую Господа, брати мої сестри, що сьогодні в цьому служінні Він до нас чекав і бажає воскресити нас до нового життя, бажає сьогодні нам миру, бажає злагоди, бажає усіх благословінь. Ви пам'ятаєте перед святом Великої Пасхи, коли люди вдалися до Єрусалима, і з околиць Єрусалима направлялися люди, вони мали бажання перед Пасхою очистити себе. Вони йшли для того, щоб і себе очистити, брати і сестри, і уже в храмі вони стояли і питали один одного, як здається вам, як кажеться вам, чи не прийде Ісус на свято ось це. Вони один одного питали, вони бажали бачити Ісуса, любі мої. Я сьогодні дивлюся, як багато є Божого народу. Вони з'їхались в ім'я Господнє, і бажання сьогодні ваше, бажання моє побачити, зустрітися, порозмовляти, відкрити душу йому і почути від нього: «Мій сину, моя дочко, я люблю тебе». Сьогодні, брати мої сестри, по вірній обітниці, Він є на цьому місці, Він сказав, де вас двоє або троє в моє ім'я, там я посеред вас. Чи вірите ви сьогодні, що Він є посеред нас? Якщо ми віримо, ми скажемо амінь, хай наше амінь сьогодні чує небо, хай по нашому амінь прийдуть потоки благословіння Божого. Алілуя, амінь. Я бачу, брати і сестри, як працює Дух Святий сьогодні у цьому служінні, як Боже помазання сьогодні йде у стані народа Божого. Давайте, брати і сестри, ми зробимо його, щоб він був присутній на цьому місці, щоб він не проходив мимо. Хай сьогодні його благодать остановиться. Я знаю, що впродовж цього служіння Господь буде
діяти велико, коли промінула субота. Марія Магдалина, Марія мати Якова Соломія, вони накупили пакощів і йшли до гробу, брати і сестри. І першого дня в тижні, уже рано, коли сонце сходило, вони прийшли до гроба. Про це розповідає євангеліст, людина Божа. Вони йшли по дорозі, і вони міркували, вони думали, вони гадали, хто відвалить каменя від гробу. Вони при житті були разом з ним, вони були вдячні йому, робили все, що могли. І коли його не стало, коли його розп'яли, вони йшли, щоб і останню шану віддати для учителя свого. Брати мої, сестри, друзі мої, і ви пам'ятаєте, вони підвели очі свої і побачили, що камінь від гробу уже був відвалений. Він був дуже великий, його не було. І увійшовши туди, вони побачили юнака, який був у білій одежі, сидящий праворуч, який був там, і запитав, кого ви шукаєте? Ісуса Назаранина розп'ятого, його немає, він воскрес. Шукаєте Ісуса, але його немає, він воскрес. Мій любий друже, мій брате, моя сестричко, ти їхав на це місце, але з бажанням Боже, у моєму серці лежить великий камінь, у моєму серці лежить велика печаль, велика туга лежить, Ісусе. Я бажаю зустрітися з тобою, і як добре, що він є сьогодні на цьому місці, як добре, що сьогодні ти маєш зустріч з ним. Алілуя Христу, арбіде амен. Брати мої, сестри, давайте будемо у молитвеному стані. Ми були мертві для Господа, але він оживив нас до нового життя, і ми не можемо сьогодні мовчати. Можна про це говорити було багато, і посадив нас разом із ним. І ми сьогодні є благословенні нашим Господом. Хай Господня сьогодні благодать, хай Дух Господній, хай Божа сила наповняє народ його. Я знаю, що Бог бажає сьогодні нас благословити. Коротенько, мої брати і сестри, давайте ми ще раз помолимося. Ісусе, ми чекали тебе на цьому місці. Ми бажаємо зустрічі з тобою. Поблагослови мене. Ось так, брати і сестри, кожен повинен сказати. Ми молимося, хай Дух Святий працює сьогодні. Алілуя, амінь. Господь, сьогодні ми до тебе йдемо. Алілуя, амінь. Проберегла у тиш параме. Боже наш, хай твоя сила, хай помазання твоє іде в народі твоєму. Алілуя. Ще до світанку
жінки до гробу разом прийшли, та гріб порожній, так як сказав він, на третій день. Записано Євангеліє Іоанна, 20 розділ, 11 вірш і нижче такі слова. А Марія стояла біля гробу і плакала, і плачучи, вона нахилилась до гробу і бачить двох ангелів у білих одежах, які сиділи, один в головах, а другий в ногах, де лежало тіло Ісусове. І вони питають її: «Жінко, чого ти плачеш?» Вона відповіла їм: «Взяли мого Господа, і я не знаю, де поклали його». І сказавши це, вона обернулась, побачила Ісуса, що стояв, та не пізнала, що то Ісус. Ісус спитав її: «Жінко, чого ти плачеш? Кого шукаєш?» Вона, думаючи, що це садівник, говорить йому: «Пане, якщо ти виніс його, скажи мені, де ти поклав його, і я візьму його». Ісус їй сказав їй: «Маріє». А вона обернулась і сказала йому: «Равуні», що означає «учителю». Наше богослуження продовжується. Кажете, все в своєму порядку. Пророки говорять, обвідники говорять. Відчувається деякий спокій на душі, але все-таки, може, деякий і неспокій в якомусь серці. І кажете, якщо ще раз повторюсь, все нібито в своєму порядку. І мені згадується чомусь ті давні часи, коли пророки теж говорили, що прийде Син Божий, буде він явитися, кості його ламати не будуть поламані, так станеться з ним. Але пройшов час, пройшов період, і небесно прийшов до своїх, і його свої не прийняли. Нібито все напрасно пройшло, пророки дарма говорили. Прийшов час, він говорить прямо до учнів: «Ще трошки ви мене не побачите, я піду до Отця». І, каже, тут трактування великого такого не треба було б, але вони не можуть це збагнути, не можуть це зрозуміти, що каже для них Син Божий, думки, які працюють в іншому напрямку. І це є доказ того, коли вже після того, як Христос був положений у гробі, йдуть на дорозі і роздумують, уже третій день, як це сталося, немає Ісуса. Це ті, котрі чули голос Сина Божого, який казав: «Я третього дня воскресну, мене плюють, поб'ють, але третього дня воскресну, третього дня я воскресну». А вони кажуть: «А ми думали, що він не той, який восстановить царство Ізраїлю». Їхні думки були зовсім інші, хоча чули голос Сина Божого. Брати мої сестри, сьогодні ми в цьому собранні опять перед лицем Божим,
і ми чуємо той голос Божий, але часом буває людей так, що думки працюють в іншому напрямку. І пророцтво ніби достається в стороні. Я, не залишаючи Слово Боже, те, що я зачитав, Марія сиділа і плакала, і ось підійшла до того гробу, і дивиться, немає його там. Але озивається Ісус, каже, чого ти шукаєш, кого ти шукаєш тут? Його немає тут. Садівник, ох, як же зауважте, вона чує голос сина, але не розуміє, що він говорить до неї. Садівник, якщо ти його забрав, скажи, де ти положив його, я візьму його, я візьму його. А він обізвається другий раз, Маріє, тоді вона почула, що то голос сина Божого, і учителю, рабуні, ах, Дух Святий. Той момент, коли він обізвався, так прямо до серця, рабуні, я пізнала тебе, сину Божий, я пізнала тебе, брати мої сестри, як добре для християн, коли вони розрізняють голос Божий, коли вони його чують у своєму серці, що то говорить син Божий, ах, Дух Святий. Сьогодні ми чули не раз, говорив Дух Святий, що є на тому місці, такі-то зранені, неспокійні, розбиті серцем, як тяжко для тієї людини. Вони навіть, може, чують голос Божий, пророцький голос чують, але розбиті серцем, і диявол їх заводить дуже далеко, і каже, для тебе немає життя. І вони нібито не чують голос Божий, разом з тим, коли він говориться, як добре, щоб ти був почув той голос. І сказав, учителю, я почув вже, що ти говориш до мене. Він обізвався, сказав, Маріє, і сьогодні обзивається до тебе, слухай, я люблю тебе, ти є син мій, ти є дочка моя, я люблю тебе, хоча ти розбитий серцем, розбитий життям, але я люблю тебе, я хочу спасти тебе, я хочу дати тобі життя. Ах, Дух Святий, як добре, що ти зараз почув той голос Божий в твоєму серці. Ах, Дух Святий, він говорить недаром, він не є сьогодні безмовствуючий, як він в мовчанні. Може, для людей сьогодні багатьох становителями, це в мовчанні є. І вони не живуть голос Божий, як ті люди ось три дні не могли почути той голос, і на Божого. І недавно був з ними, говорив, так, для людей багатьох буває сьогодні на землі. Недавно був з ним, недавно говорив, недавно молився, відчував радість, але сьогодні на серці не спокій. Дьявол працює з своєї сторони, все для тебе життя немає. Ось забув ти про голос той, далеко ти стоїш від нього. Але сьогодні в цьому собранні ти чув, як голос Духа Святого говорив, я тебе привів сюди. Знаєте, що праця Святого Духа і саме ранку працювала над нами. Може, в нас не було такого бажання сюди йти, але він спрацював над нами, щоб ми прийшли почули той голос його. Я воскрес. Чого ж шукаєте живого між мертвими? Я є живий, ах, Дух Святий. І якщо я живий, і ви будете жити, то є голос Сина Божого, ах, Дух Святий. А ім'я Господнє буде благословене в цьому собранні. Хай Дух Святий сьогодні працює в напрямку життя для нас в цьому собранні. Ах, вірний Господь. І сьогодні вірний, він не міняється в своїх обіщаннях. Він вчора, сьогодні, повіки той самий, бо він є життя, ах, Дух Святий. Тому то сьогодні почуй той голос приємний, голос неприємний Сина Божого. Та й твій голос є для мене приємний, так як в новому місці Слово Боже написано, він є сладкий для мене, бо то є твій голос, який ободряючий, який піднімає, який оживляє, який дає життя, який дає натхнення в майбутнє, який розвіє всяку темряву, то голос Сина Божого, то є зірка, провідна через життя наше. Ах, як добре бути з Ісусом і його чути голос, тому то не розчаровуйся, коли ти розбитий серце, можливо, сьогодні, життя твоє нібито в якому-то нерозумінні стоїш, сьогодні почуй той голос Божий, який каже, дитино моя, я люблю тебе, тим більше він назвав Марію по імені, він не назвав якось інакше, то Маріє, він обізвався, і сьогодні дозивається до серця твоєго, він збудував наше серце, він має право проникати до нього, він має право проникати до тайників серця нашого, він його збудував, він має право до нас. І тому то він спрацював в напрямку життя і в сьогоднішній день, і в цьому собранні, щоб ти почув той голос, ах, Дух Святий, і він є говорящий, і не є безмовствуючий для того, щоб проговорити до тебе. Нехай ім'я Господнє буде благословенне, але твої уста нехай будуть сповнені подякою для Господа, що він є живий, він є воскресший. Якщо ти мовчиш, то скажи, хто закрив сьогодні тобі уста? Ах, як диявол постарався в багатьох людей закрити їм уста через невір'я, через якийсь то гріх, через якісь бар'єри. Він позакриває їм уста, для чого тобі говорити? А ну візьми свої уста, тобі, Господь, ти є Бог живий в моєму житті. Ти спас мене, Рамана Удиш.
Раміро Готерфайнш, ах, Дух Святий, ти є той, який уже одорив мене всі час, свого часу, ти той, який підняв мене з того мерноти, а й устати і відкрию ця рамарауди, кутре вертані, або отче, істина на маду, кутер тара, бітурею, шуртарауди, Пітер Файнш, ах, ти забуваєш той голос, так ти стояв отчужений от нібито от того голосу, почуй його сьогодні, або отче, рамідо кутер Файнш, в цьому собранні, почуй його, виводи свого серця до нудрості твоєї, зійди істині з твоєї, мудрості рамарауди до мене, а воль Господь рамаду кутер Файнш, алілуя, алілуя, лебедо кутер Файнш, кутер Файнш, кутер Файнш, істина мод кутер Файнш, кутер Файнш, або отче, справеду кутер Файнш, милуєш, алілуя, амінь, Дух Святий, вей, супаудиш, кіт рамонде, що рамонде, літа, хайнеш, ауш, імен, скидаму того і шендус. Тайнаю, спровіду кутарайшн, де тук і спрайнеш. Скіпетер лаус, літа рамаш, улітайцу, біта лаус, імен, ау, це кешеш. Тайна, вот і спрумеш шарагу справу тері мілейтен. Мішто і сан скута хауш пеліш, тіни і лаху сарі гітарі біш, тук гетан хандес. Скіта хауш шендус. Кормене гітуре малаудиш. Єскоро ми шагу спрійде, а нам стагеш. Ібо от є милость моя для вас, діти моя і любов моя є. Штенду ствргато, альбі штенду гупер. Я бачу, як ви стоїте в стороні сьогодні, діти мої, і не бажаєте підійти до істочників моїх. Стоять, як би я стумер, а уж теги сплахав. Як ноги є сьогодні, стоять і роздирають рани мої, і знову причиняють біль для мене. І думаю, що хас промбет готлагатар має. А многі думають, ми подивимося і побачимо, що зроблять вони сьогодні, і який результат буде цього служіння. Не люди вам, а скуда грамадаштум. Але я вам кажу сьогодні, що так думають люди, але не так думає небо, ібо я зібрав свій народ сьогодні, щоб відкрити істочники живої води, показати силу свою і благодать свою. Сам провіш, тон гетелгас провіш. Ібо я сам обійшов стан народа свого і побачив кожного сьогодні присутнього на цьому місці. А твої глаза усмотрять, кам бару ступмереш та гантайне. Діти мої, як часто ви скриваєте свої проступки, але ваші очі сьогодні побачать то, що я буду звершати на цьому місці, і зналичиться віра ваша, і ви прославите ім'я моє. Ібо дійстві моє не умолилось, кам талам. Ібо сила моя, благодать моя і тія моя не умолилася сьогодні, вона є живая на цьому місці. Ах, райзун, тундала модуги та фалажа. Як многі його здихають і говорять, Господи, як ми горили огнем Твої благодаті, як любов панувала в наших серцях, а сьогодні ми остили, духовно впали і не маємо сили встати. Почуй голос, Раман, тільки та раз. Але коли ви голос чуєте, мій діти мої сьогодні, то приходьте до мене, і я буду вас піднімати, буду давати силу вам і буду благословляти. І скажеш, як благо ім'я Господнє. І будете говорити і казати, яке благо ім'я Господнє, як добре приближатись до нього, бо він мене чекав на місці цьому, щоб потішити мене. Ах, як сонце, лабітур гутер палаватаніє. Ах, як сьогодні многі говорять сонце, і сонце палить цю землю. А я скоро ламедуру штунда на готорпані. Як велика скорб орнула многі серця, але скоро, діти мої, скоро, так прийде прихід мій. І не подумають, мають сонце гутер. І не будете думати, і не будете гадати, ось так будете зібрані, і зустріч буде з весіллю. Ах, не устундала кутер. Ох, якщо б ви сьогодні врозуміли мою любов і тайну мою, то ви вопль за воплем посилали б у небо, та би я й зливав дощі благодаті і віра свою на землю. І так откройте желання вам у своєму дарам. І так говорю вам сьогодні, відкрийте свої серця, відкрийте желання свої, а я прийшов сьогодні для того, щоб поповнити ваші бажання силою мою і благодаттю. Так говорить Дух Святий. Амінь. І бо так говорить Господь, шествіє моє начато по стану, амінь, крибілігел ту гломіна, убираю камні з путей, даби вести народ в долину мою, або отче, ібо віса мої поставлені і звершені многие серця, і так буду розривати узи, амінь, будут падать цепи невер'я, і ремену стал мене, ібо волна за волною благодаті движеться, амінь, ремена стал береги ту гломіна, зойди народ на равнину, ибо для многих больных день сей сделается памятным, ибо кто установит шествие мое, ибо я вчера, сегодня, в веки тот же, нермана, суглормина, синему жерелья
з многих шеев, понижу аминь крови регламент, дабы волны благодати прошли через сердца, положу новые борозды, ибо семья моя, она падает глубоко, не ряду скригил ту глормена, ибо я перевиваю и лужу доборное ремена алфа регламена, и так не смотри на человека, но посмотри на воскресшего и вновь грядущего, ибо времени осталось очень мало, и невеста моя, она выйдет в славе, и увидят все народы и племена, а ныне рабов своих соединяю. Итак, народ, отряхнись от спячки, пробудись от света и душ, утро недалеко, аминь, грядущего слышны шаги по земле, мера моя, мера благодати вылится, и многие воспоют, возрадуются и скажут, воистину жив Господь Израиля, аминь, аминь. Совершать чудо мои и знамение мое, а гордость
Амінь, і надмінне серце чоловічеське, Амінь, і я покажу, Амінь, кламенайце, какое оно ничтожное, Амінь, какое обремененное грехами, і потому не желает, дабы действовал Господь в силе, дабы обнажал, дабы открывал, Амінь, дабы обрезал, не хотят и не хотят, кламенайце, и поэтому так говорит Господь, Амінь, выйдет сила моя, Амінь, выйдет поток мой, Амінь, и кламентайнец, и пропояшу детей своих, и поведу, Амінь, не так, чтоб человек желает, но как дух велит, Амінь, Амінь, вера. Брати, сестри, ви бачите працю Святого Духа на цьому місці, ви бачите ту купальню, і як добре тому, який входить в ту купальню, але як тяжко для тих, які стоять осторонь Божої благодаті і відчувають близості Божої в своєму серці, як тяжко для тих, брати і сестри, як тяжко буває для людини, часто через те, що вона зробила якийсь гріх чи переступ, вона не має свободи. Брати і сестри, зараз прийшло обновлення в силі Святого Духа в цьому собранні. Якщо ви є такі, ви можете підняти свої руки, будемо молитися, хай Господь звільнить. Ми не закликаємо вас сюди сьогодні, бо ви будемо кликати сюди. Але ми вас закликаємо підняти ваші руки, ми будемо молитися, хай Господь повній мірі благословить кожне серце. Ах, Дух Святий, ви бачите сьогодні ту купальню на цьому місці. Так говорить Господь, я буду робити, ніхто не перешкодить, так має робити, так робить.
звуках і сказанням на хресті. Я купив тебе ціною крові. Звуках і сказанням на хресті. Христос воскрес! Слава Йому! Читаю Слово Боже, яке записано в Євангелії від Матвія. Ангел же обратив речь к женщинам и сказал: не бойтесь, ибо знают, что вы ищете Иисуса распятого, его нет здесь. Он воскрес, как сказал, пойдите посмотрите место, где лежал Господь. И пойдите скорее, скажите ученикам его, что он воскрес из мертвых и встретит вас в Галилее, там его увидите, вот я сказал вам. Слава Йому! Пойдіть скорее, скажіть, що Он вас встретить. Коли ви будете йти, то вас зустріне Ісус. Амінь. Алілуя! Друже мій, не випадково ти сьогодні на цьому зібранні. Може тобі хто подзвонив? Може, хто-то передав і сказав, поїду я подивлюся. А може, ти вже привик тут бути. Але скажу тобі одне. Сьогодні не важливо, щоби ти був на тому місці. І це не випадково. Одна жінка, яка мала якусь свою господарку, дома мала хату. Можливо, там для домашньої потреби їй треба була вода. І вона вийшла за місто, щоб почерпнути води. І саме в ту хвилину там її чекав Ісус. Амінь. Алілуя. Син Божий, він перше, чим ти і я прийшов сюди, він тебе чекав на тому місці. Алілуя. Скоріше скажи. Ангел каже, ось я вам кажу, скоріше скажи. Що вас зустріне Ісус? Скарамавалис. Після зустрічі з Ісусом міняється життя людини, міняється вдача людини, міняється характер людини, міняється все в людині, і людина має надію на вічне життя. Амінь. Багато сьогодні говорилося слово Господнього, що ми живемо в трудний час. Читаю друге місце, де є написано перша книга пророка, перша книга царств. Написано так. Отрок Самуїл служив Господу при Іллі. Слово Господнє було рідко в ті дні, і видіння були нечасті. І світильник Божий іще не погас, і Самуїл лежав у храмі Господнім, де ковче Божий. Отрок Самуїл служив Господу. Біблія не каже, що робили його сверстники. Чим займалися вони, хоча в деякій мірі Слово Боже освіщає. Но он служив Господу. Он служив Господу. Слово Боже, Слово Господнє було рідко в ті дні. Видіння були нечасті. Так рідко Бог говорив до свого народу. І мало людей, які знали голос Божий. Але він служив там, де світильник ще горів і ковчег Божий знаходився. Амінь. Як сьогодні багато світильників, які потрібно, щоб вони горіли, і це світло, воно розпространялося кругом, а уви,
воно не горить. Слово Господнє рядко. Форма, обряд, теологія, догматика. Є багато чого послухати, але як би хотілося послухати Слово Господнє. Амінь. Ава, Отче. Я так дивлюся, переважна кількість, більшість. Це молоді люди. І мені пригадується Слово Господнє, що прийдуть дні. Від моря й до моря будуть ходити молоді люди, гарні люди будуть ходити, шукати Слова Господнього, а не найдуть. Амінь. Сьогодні проблема, сьогодні біда, гонить людей за сотні кілометрів, і хотілося одне схилити коліна і почути, що скаже Бог із святих небес своїх. Романаудіс. Слово Боже каже, і нині я узнав, що Он отвечає помазаннику своєму со святих небес своїх. Ага, Отче, коли ти є помазана і помазана на діло Боже, коли тебе призвав Господь і помазав єлеєм Духа Святого, чуєш ли ти голос Божий? Ага, Отче, і возвав Господь Самуїлу і отвечав он, вот я, вот я, стає Самуїл і біжить до Ілія. Господь зове, а він біжить до людини. Скільки є так, що Бог турбує людину, зове людину, а вона біжить до людини. Сьогодні тебе кличе Господь на тому місці. Алілуя! І прийшов Господь і став і возвав, як тот і другий раз, Самуїл, Самуїл. Але вже на той час він був научений Ілієм і сказав Самуїл, говори, Господі, ібо раб твой слышить тебя. Рамаудис. Алілуя, амінь. Чий є ти раб сьогодні? Може сьогодні оце життя завирувало тобі, і ти не можеш справитися своїми емоціями, своїми бажаннями. Але один чоловік Божий підняв молитву і каже, а я раб твой зробив все по слову твоєму, і огонь з неба зійшов, і жертва була прийнята. Алілуя! Сьогодні привів тебе Господь не для того, щоб ти щодо почув, але для того, щоб ти почув не чоловіка, а голос Божий внутрі себе. Ромаус, кібілітання, обновлення Господнє, є на цьому місці, хвала йому, алілуя йому, благословенно ім'я Господнє. І написано, і узнав весь Ізраїль от Дана до Вірсавії, що Самуїл удостоїн бить пророком Господнім. Сьогодні тебе кличе Господь, те собрання йде до кінця. Ще трошки будуть молитися, і ти розійдешся і розійдешся з цього місця. Але чи ти почув і зможеш розлучити голос Божий? Скинія правди. Алілуя. Господь Духом Святим є на тому місці. Алілуя. Благословенно його ім'я. Сьогодні не що інше, але ми співали такий псалом. Я купив тебе ціною крові, в муках і стражданнях на землі. Сьогодні ти є куплений ціною крові. В Христі Ісусі. Алілуя. Благословен Господь. Може, Дух Святий перестав говорити тобі. Може, ти живеш прошлими днями. Може, ти живеш колишніми часами, коли ти радувався і радувалася в Господі. Бог не міняється. Он не зміняється, і сила його не оскудіває. Алілуя! Благословен Господь! Ава, Отче! Реміни Клаудіс Санія Алфа, Омега Дух Святий. І один чоловік, який супроводжував Ілію, каже, Дух, котрий на тобі, я його хочу мати. Каже Ілія, трудного ти просиш. Ну коли будеш бачити, як я буду взяти,
буде тобі. А коли не будеш, не буде. О, браття, сестри, як він, йдучи з Ілією, пильнував, коли буде взяти Ілля? Його нічого не відвлікало, один погляд був на Ілью. Сьогодні хай тебе нічого не відвлікає. Сьогодні є розп'ятий і воскресший Ісус посліді народа свого. Скарамараудис! Я бачу його пробиті долоні, які простягнуті до стіварної душі твоєї. Я правді, але ти не чуєш голоса Бога. А Дух Божий каже, для багатьох потрібно звільнення. Хімілітання, алілуя, і сповідання потрібно, покаяння потрібно, оставити першні образ житті, тебе кличе Господь. Амінь. Скіберітання Алфа Омега, що без цього собрання ти більше не став другою людиною. Але отже, небо, воно нахилилося над тобою. Небо, воно є низько над тобою. Тебе чує Господь. Я не знаю, але чому то сон, який я бачив неділю назад, він стоїть перед моїми очима. Коли я спав, я вам розказую, як сон. То я бачив небо. Воно було покрито хмарами. І дивлюся, так багато людей. Скільки так бачило моє око, то я бачив дуже багато людей. І дивлюся, з-помість того натовпу людей, деяких бачу тільки осталося місце порожнє. І я чую голос. Вони пішли на небо. Я кажу, Господі, а вони що? На них що сталися? А вони трошечки недолюблювали ближнього. Дай місце Богу. Дай місце Духу Святому. Може ти дивишся на брата свого сестру і щось не вміщається в тобі? Господі, говори сьогодні. До кожного серця тому собранні. Алва, Отче, Господи, заговори Духом Святим, щоби змінилося життя і буття людини. Скарабанаус, алілуя, а цей світ так мавить, а ті розкоші так влікуть. О, Дух Божий, заговори сьогодні внутрі кожного серця, а время посліднє. Церков. Алілуя! Для тебе переселення готове, Господь! І якщо ти сьогодні не чуєш голоса Духа Святого, чим ти будеш взятий, а буде голос на землі? Авва, Отче, скарамараубіс! Алілуя! Дай місце Богу внутрі себе! Може, давно ти не був ісповнений Духом Святим? Може, ти навіть не вкусив, що таке піснопєння духовне? Може, душа твоя не співала і не вікувала перед Господом? Але, Отче, алілуя, алілуя, алілуя! Дух Божий проходить по рядах народа сього! Алілуя! Робота Божа проходить! А ти подобно тому в купальні вітрясті? Кажеш, так, Господі, але я не маю чоловіка! Тобі не треба чоловіка! Бо тут є Господь! Амінь! Обновлення Духа Святого проїздить на це місце! Скіберетання, але Отче! Віра! Алілуя, амінь! Віра! Хестанаулі і віріченні, алілуя! Дай місто Богу! Або Отче! Дай місто Духу Святому! Алілуя! І по святого привів тебе Господь! Малаудські вілітання! Або, Отче! Рибірі-вірідіс параудіс! Алілуя! Або, Отче! Не дивися на рядом стоящого брата чи сестру, але рядом біля тебе стоїть Син Божий! Котрий був мертв і ще жив! І дарує життя тобі! Алілуя! Життя твоє зайшло в тупік! Немає виходу! Розчарування, печаль огорнула серце твоє,
місце. Я хочу, щоб утішити Дух Святий, утішив твоє серце. Алілуя! Алфа, омега, Дух Святий. Друже дорогий, тебе сьогодні привів сюди Господь. Альфа, омега. Він почав свою роботу. І тому сьогодні є небо відкрите. Сьогодні рука Ісуса, вона є рядом. Алілуя! Врачування Боже вже проходить. Багато сердець отримали управління. Среди тебя, народ мой, он желает согреть тебя, ребеды лейзек имен, повезы, меня эймен. Он служит тебе ныне, сегодня, вот теперь, гаманту свиджи бедейзен. Алай слит клеузычен мне узыц. Но ныне и так, говорит Господь, я могу опалить тебя, и так бойся ныне меня на всем месте, говорит Господь. Арбита гувешен, страшен клеузычен. Ибо я есть Бог страшен, амен тусыс, элмен и гибет луэзычибедес. Я ныне говорю к тебе, я ныне наставляю тебя, учу, благовествую тебе, амен тулык и мансен. В любви моей я близок так тебе, говорит Господь. Аминь, аминь, аминь. Сила Божия совершает мою работу, обновить желаю тебя. И зову тебя, и как много-много, гэменса чивэлэн. Ну вот один раз, второй и третий, и голос мой, вичеведен, пробуждал душу твою, и я говорил тебе, основание было для покаяния, но ты пренебрег мною, говорит Господь. И вот скипет мой протянут тебе, еще один раз, говорит Господь. Моя благодать еще склонилась над тобой, рука моя еще над тобою, охраняющая твою жизнь. Аминь, аминь. Сила Божья есть сегодня среди тебя и желает тебя дать тебе помощь свою. Аминь. Я желаю тебя обновить, исцелить тебя, дать тебе советы моим и мое помазание. Гемельсет Лимен. И вот так говорит Господь. Ныне, ныне, ты слышишь ли шум мой? Дождь мой издевается поздний на землю, забереет ущеньем земля и будет провозвещением моих вестников, и придет последствием суд мой, в голосе правды труба архангелам, вот-вот может вскоре затрубить, аминь. Но ныне труба благовестия к тебе, и есть ныне мой совет тебе еще. Обновись, поспеши, склонись, возобнови дело в сердце твоем. Прослав имя. Аминь. Совет клебет в клебе еще. Я обожаю, Господи, Боже, я хочу.
стихає, хай вона буде завжди на устах. Воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Слава нашому Богу! Хто має можливість, сідайте, будь ласка. Дії святих апостолів, 3 розділ, 26 вірш, ми читаємо такі слова. Воскресивши свого отрока, Бог послав його перше до вас, щоб вас поблагословити, щоб кожен із вас відвернувся від злих своїх учинків. Одного молодого юнака по імені Савл навчили старші люди, можливо, батьки, можливо, наставники, можливо, якісь учені люди навчили тому, що Ісус Христос – це єретик. А вчення – це єресь, а учні його – це єретики, це неправильні люди. Їх треба вибити, знищити, стерти з лиця землі. Він знав Бога, він вірив в Бога, він шанував Бога, він всіх своїх ровесників преуспівав у вірі в Бога, так, як його навчили. Він був найкращий фарисей свого времені. Він отримав саму кращу науку, щоб саме краще служити Богові. Йому сказали, ти маєш ревність по Бозі знищити цих людей. Він пішов проти Христа, він прийшов проти церкви, він нищив цих людей, він навіть не знав, що цим всім, він іде проти правди Божої, проти Ісуса. Бачучи ревність, здібність, гаряче серце, сам Ісус Христос явився і спинив Савла. Алілуя! Із великого гонителя Ісус Христос особисто зробив великого помазаника, великого благовісника, великого апостола, учителя язичників, нашого апостола, апостола слав'ян. Алілуя! Слава Ісусу Христу! Він настільки правильно, якісно працював для Ісуса. Він впливав на села, він впливав на міста, він впливав на країни. Він в Європу перший приніс Євангеліє, що Ісус неоднократно сам приходив до нього і коректував його служіння. Якісно, сильно і благословенно. Алілуя! Сьогодні наш край і наша Україна, вона чекає сьогодні таких благовісників, таких помазаників, які були повні Святого Духа, мали слово від Бога. Алілуя! Сама сильна і сама дефіцитна професія на землі. Люди повні Святого Духа. Він неоднократно, живучи на землі, будучи благовісником і апостолом, бував на небі. Для коректировки, для точності служіння, для отримання благодаті, щоб написати новий заповіт. І Бог дав йому, і він написав більшу половину нового заповіту. Вернувшись з неба на землю і проводячи собрання, і проповідуючи ім'я Ісуса, і Бог підтверджував це собрання чудами, знаменами, апостол пише послання церквам, багатьом людям, мені і вам також, говорить такими словами. Благодать вам і мир від Бога Отця і Господа нашого Ісуса Христа. Слава Богу! Ви сьогодні декілька разів чули, що Бог наш, він не змінився. Хоча ви пов'язані, хоча ви в гріхах, хоча не робили помилок, чи в долині плачу, наш Ісус, він не помінявся. Він бачить нас,
Він знає нас по імені, готовий помилувач, підтвердич, благослович, наповнить Святим Духом, розв'язать наші вузли, наповнить силою Святого Духа. Алілуя! Алілуя! Хай ім'я Господнє буде благословенне. Сьогодні є багато молоді. І у багатьох молодих наших братів-сестер, які є зараз тут в цьому собранні, виродившись від Бога, прийшовши в церкву, в народ Божий, ви прийшли до великої можливості, ви прийшли до великої благословінь. Якщо ви зануритесь у віру Божу, у вас будуть неограничені можливості. Якщо ви зрозумієте силу в ім'ї Ісуса, ви зможете з Богом робити великі речі, добрі речі, не знаєте. Якщо ви правильно вивчите Слово Боже, научитесь розуміти натхнення Святого Духа, ви будете великим благословінням цілим селам, містам і країнам. Я звертаюсь до молоді. Зараз, знаходячись тут, зараз, ви, як у тій казочці, перед вами три дороги. Прямо, направо і наліво. І багато з наших сьогодні молодих, як Робоам, син Соломона, прийшовши до царства, велика можливість, що я маю з цим робити? Він пішов радитись з ким? Своїми ровесниками. Потім пішов радитись з ким? З ровесниками своїх батьків, свого батька, з радниками. Правильно? Сьогодні для кожного молодого юнака, учня Ісуса Христа, ви чуєте два голоси. Ви чуєте голос молоді, яка сьогодні каже, манить, убіждає, требує, тягне, затягує. І ви можете їх послухати. Інше, ви чуєте ще голос батьків, які пережили оту державу велику, отой атеїзм. Вони теж мають голос, вони теж радять, рекомендують, як правильно служити Богу. І мене дивує одна річ. Чому Робоам, син самого мудрого чоловіка на землі, внук самого духовного царя на землі, Давида, не знав, що можна ще попросити Бога? Можна чути голос батьків, раз, голос молоді, два, але можна ще чути голос Бога, почуть волю Божу на своє життя. Алілуя! Аба Отче, Паранес, мир і милость Ізраїля! Багато царів були духовні, правильні, вони могли шукати Бога самі. Були такі, що вони стидались людей, шукали Бога через пророків, через посередників. Но мене дивує, чому внук Давида і син Соломона навіть і не знав про це, що можна попросити Господа. І за декілька неділь розділилося і розпалося його царство. Слідуючи, сьогодні немало людей. Ми знаємо з життя, ми знаємо з практики, ми чули з почутого, з проповідей і з пророцтв, і з вияснення мов зараз тут, що багато людей, хто зараз є тут, ви маєте духовну боротьбу з демонами, з думками, з гріхами, з такими тяжкими компаніями, які впливають на вас, вони руйнують вас, духовність вашу руйнують. І багато молодих людей, і взагалі християн, роблять помилку царя Саула. Вони думають, треба бути царем, та мати кольчугу, шльом, меч, генералів, армію. І тоді я зможу перемогти фелістимлян, переможу ворогів. Я переможу цього Голіафа. Шановні, Саул був високий, гарний, файний, армію мав, генералів мав, кольчугу мав, меча мав. Високий був. Одного не було. Господь відступив від нього. За 40 днів Бог уже не міг терпіти тієї наруги над своїм народом. Бог приводить 17-літнього Давида в долину Дуба. Там, де була тая битва, приходить Давид, який не був не царем,
не генералом, не кольчуги, не бувши на голову. В нього цього всього не було, що було у Саула. В нього було одне. Він був повний Святого Духа. Одне тільки треба – наповнись Духом Святим. Алілуя! Шукай, наповни Духом Святим. Ти переможеш спокусу, ти переможеш диявола, ти переможеш демонів, ти переможеш оті злі компанії, які сьогодні зводять багатьох християн. Амінь? Амінь. Хай Бог благословить. Слідуюче. Ми сьогодні чули, що є багато плачу. І то є правда, народ Божий плаче. Но є три причини, чого народ Божий плаче зараз. І давайте ми все зараз поставимо на своє місце. Крапочки поставимо над «і». Щоб знати, де плакати, знати, де терпіти і знати, де каятись. І так, перше питання. Багато народу Божого завжди страждало і страждає за ім'я Господа Ісуса. За Євангеліє і за правду Божу. І нам всім дано це. Як дано сповнятись, як дано спастись, як дано мати дари і благословіння, так нам всім дано, ніхто не уйде в сторону, дано час від часу якусь міру постраждати і щось понести за ім'я Господа Ісуса. Амінь? Так є. І коли нам приходиться страждати за ім'я Господа Ісуса, що я маю робити? А? Ми маємо дякувати Бога за те, що ми, Бог, нас удостоїв постраждати, потерпіти за ім'я Господа Ісуса. Народ, амінь? Амінь. А може роптати? Ні. Друге. Є немало людей, називаються християнами, які свого часу, юності, в середніх літах, вчора і позавчора, третього дня, зробили у своєму житті неправильний посів. Взяли гріх і посіяли для себе в свою плоть. А сьогодні прийшов третій день після того, і прийшов час жати. І сьогодні ви жнете, пожинаєте і страждаєте, і може вас б'ють, знаєте, принижують, оскорбляють, обзивають. Вам робить боляче. Ви думаєте, що є хрест? Ні. Хрест – це я перший казав. Коли ти посіяв зле і сьогодні пожинаєш зле, смирайся, терпи, проси у Бога терпіння і неси, і донеси, і пронеси. Ти не будеш все життя жати. Є час, є жнива, ти пожнеш, але терпеливо все це пронеси. Пам'ятаєте, як Давід жав? Пам'ятаєте? Вертається з дому, знімає царську одежу, роззувається, іде босяком, посипає голову попелом. Давид, чому ти це все так робиш? Я пожинаю те, що раніше посіяв. Амінь? Амінь. І третій вид, чому християни несуть страждання, це тільки із-за того, що не дочекались голосу або натхнення Святого Духа у своє життя і свою долю. Господь нас розумляє, вдохновляє, веде і керує нами. Інколи говорить він зразу, інколи треба якийсь час почекати, інколи треба пару неділь почекати, поки ти відчуєш, що Бог тобі скаже іти вперед, стоять направо, наліво і так далі. Щоб зрозуміти правильно натхнення Святого Духа, часто обставини і люди, а ще крепкодуховні люди, пхають нас, давай, давай, давай. Не дочекавшись натхнення, правильно, керівництва від Святого Духа, ми почали крокувати не в тому напрямку. Ми прийняли в життю неправильне рішення. І починаємо страждати. Я не маю багато часу. Верніше, я його маю, но мені шкода вас. Бо я сидів, а ви всі стоїте. Чого Іона попав на корабель? Чого Іона? Іону за ручки. Раз, два, три і... Чого він купався в морі? Чого попав кіт? Чого був три дня, три ночі? Чого я кіт викинув? По якій причині? Тільки із-за те, що цей Божий чоловік прийняв в житті неправильне рішення. Що треба робити? Каятись. Як?
крепко. Яд щиро. Яд від усього серця. І покаяння доведи, чим Ніневія має почути проповідь. Ніневія має почути слово. Ніневія має спастись, тянутися в ретіше і спастись. Амінь? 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 Хай ім'я Господнє буде благословенне. Слава Богу! Своє покаяння доведи ділом, плодом покаяння. Слава Всевишньому! Алілуя! І останнє, шановні. Я зараз звертаюся до моїх друзів, хоча я вас не знаю, але багато хто, ви є на цьому місці перший раз. Вас покликали, вас привезли, вас попросили. Більшості всі люди в серці знають, що є Бог. Всі люди знають, що є Творець неба і землі. Всі люди знають, що є Спаситель світу. Знають це люди. Сьогодні ви є в цьому собранні. Під час співу, під час проповідей, під час свідчень, під час пророцтв ви відчували, як голос Святого Духа говорив до вашого серця. Останні місяці і роки вашого життя, тому що я пам'ятаю своє, і я зараз сказав так, що я відчував голос Святого Духа з юних літ. Я чув, відчував, що Бог мене кликав до себе. І знаю, що так само і з вами. Алілуя! Бог кличе людей до себе. Сьогодні є велика справа. Я скажу вам, що останнім часом я замітив, в мене багато великих собрань, подібних собрань. І багато зараз приходить, особливо чоловіків. Приходить багато грамотних чоловіків, вчених чоловіків. Інженери приходять, приймають Господа Ісуса. Усилено зараз вивчають Євангеліє для того, щоб бути світлом і сіллю в нас на Україні. Алілуя! Я звертаюся до вас, чоловіки, мужчини, які ви ще не спасенні. Може ви ще колитесь, може ви ще п'єте, може ви там в проблемах, ще не ходить в гріхах. Знайте, тому що ви відчуваєте, що Бог вас кличе до себе. Питання не в собранні зараз і питання не в проповіднику. Сам Бог кличе вас до себе. Може хтось з вас, подібно Савлу, ти гнав жінку, ти гнав церкву, ти сміявся над віруючими, ти критикував над Євангелієм, ти рвав, можливо, Біблію, можливо. Но сьогодні Господь кличе тебе до себе. Це Бог мій робить. Він згонителя робить великого помазаника, благовісника. Алілуя! Або отче! Він кличе вбивцю, піднімає Моїсея і робить великого вождя в Ізраїлі. Піднімає молодого юнака пастуха. І з пастуха робить великого царя для народу Божого. Піднімає на горі простих рибаків. Ніхто не знав, не бачив, їх не шукав, не нікого не треба були. Він піднімає їх із рибаків, із простих людей. Робить Господь Ісус за 3 роки таких помазаників, яких ще ніколи не знала земля. Алілуя! Алілуя! Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той самий. Він не міняється. Він кличе братів, мужчин, молодих, старшого віку. Помазує, наповняє, надихає, благословляє, посилає свідчити, кликати наших людей до Господа Ісуса Христа. Я прошу вас, шановні, не чекайте утиску. Ми замітили, багато людей в нас на Україні, вони чекають хвороби, чекають утиску, а я все знаю. Я все розумію, що мені він каже. Я ще тобі проповідь зараз скажу. Ясна річ кажу. Но не чекайте утиску. Я недавно був на Луганщині. Покликали нас після собрання обідати. Пригощав нас шахтер. Він зараз вже на пенсії. Християнин, брат наш, хрещений Святим Духом, гарний такий, файний чоловік. І каже, брат Олександр, я вам хочу розказати, як я прийшов до Господа Ісуса. Я убіжденний атеїст. Я, каже, комуніст в Кубі був. Нічого не знав, не признавав, не хотів нічого знати і бачити. Все це рахував пустотою. Хоча Бог дбав за мене і, мабуть, кожного місяця, капля за каплею, але до мого серця приходило свідчення. Бог посилав мені то в автобусі, то на роботі, то в електричці, то десь в Москві, то в командировці, то десь на одязі. Посилав мені людей, які мені каплю за каплею говорили про Господа Ісуса Христа.
І каже, я пізніше почав відчувати, що все-таки треба вірити, треба каятися, треба змінитися, треба служити Господу. Але, ось, каже, прийшла та хвилина, до якої я сам відтягнув свою резину. Ми брали вугіль, каже, на 400 метрів під землею. А буває, що, можливо, хто з вас тут мав справу з тим ділом, вони мені гарно, детально розказували. Буває, коли беруть вуголь, може ці, як то хата, дві-три, навіть великий кусок землі може осісти. І коли він сідає, він там так тріщить під землею, як у нас тут грім і блискавка. З таким шумом. І коли ми брали вуголь, нас було троє, там біля того апарата, яка сіла земля, двох ми їх задушили зразу, а мене придушило. Так придушило, кажу, ногу не передушило, але причепило, я не туди, не сюди. Передушило, каже, і, а, знаєте, вода піднімається, піднімається, а там прям низько, каже, 70 сантиметрів. Ми там рачки були. І каже, я сижу придушений, а вода піднімається, і каже, що ви думаєте? Каже, 400 метрів ближче, ніж ви до пекла, каже. Внизу ліхтар потух, чую, десь там стукають, шукають нас, я йому стукаю, що я живий. А вода піднімається, піднімається і піднімається. І як коли вона піднялася до мого бороди, о, думаю, тут вже пора гукати Господа. Все, мій атеїзм пропав, комунізм випарував, світло ніякого не стало, жить хочеться. І сказав, Господи Боже мій, ти знаєш, що я серйозна людина. Якщо скажу, то зроблю. Якщо, давай домовимося, якщо ця вода підніметься, хай я знав, що вона ніколи не зупиняється. Бо капока достукається про те, ще 3-4 часа. Якщо вода підніметься, каже, ще до бороди, і сантиметра 2-3 не достане до рота, щоб я міг дихати, і протримуюся 4 часа, то я, Господи, увірую, покаюся, і буду твоїм проповідником. І Бог, каже, мені так зробив. Я чекав, що 4 часа розбирали скалу, доставали мене. Вода стояла і більш не піднімалась. Сьогодні він спасенний. Алілуя! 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 Дорогі мої друзі, ви всі знаєте, що я кликав, і мої друзі, браття, мої хороші помазники зараз біля мене ходяться, браття, другі старші наші. Ми робили це і робимо, ми наших людей кличемо до Господа Ісуса Христа. Я прошу вас зараз всі, будь ласка, тихенько всі моліться, добре? Духом, будь ласка, хрещений духом, будь ласка. А зараз звертаюся до вас, хто ви є тут, перший раз, чоловіки, жінки. Я звертаюсь до вас, сини-отступники. Я звертаюсь до вас, доньки-отступники. Я звертаюсь до вас, батьки мої, дідусі і бабусі. Звертаюсь до вас, молодь, тих, хто ви ще не каялись, ще не давали обітниць, що ви не робили кроку до Господа Ісуса. Можливо, у когось із вас подібна ситуація, як того шахтера. Можливо, ти в великих путисках, чи в великій хворобі, чи в великій тісноті, і велике горе давить тебе. І ти прийшов сюди в пошуках Ісуса Христа. Алілуя! Зараз прийшов той час. Прийшла твоя хвилина. Зараз ми в цю хвилину кличемо тебе до Господа Ісуса Христа. Алілуя! І так все собрання молиться, ще будь ласка. Я прошу вас близько, всередині, дальше, де ви є. Ось з вас кличе Ісус. І ви це відчуваєте. Підніміть руку, щоб ми бачили вас. Ви зараз будете молитися. Алілуя! Ще, будь ласка, ще. Господь кличе, я бачу ваші руки, будь ласка. Хто підняв руку, будь ласка, пробирайтесь вперед. Тут є місце, є спереді братка. Браття, пробирайтесь, ми будемо молитися за вас. Будь ласка, проходьте. Зараз ваш час, ваша хвилина. Ви чекали, можливо, ці 2-3 години. Господь милує вас. Господь дає покаяння вам. Він спас. Алілуя! Алілуя! Звучать акорди, звучать мелодії. Ісус кличе нас. Господь кличе вас, призиває до себе, алілуя. Всі хвилини в цей час ми кличемо вас зараз до Господа Ісуса. До Господа Ісуса. Навіщо чекати? Навіщо відкладати? Навіщо робити таку можливість? Бо Бог тобі дає в цей час і в цій хвилини. Проходять ще, будь ласка, хай Бог благословить. Алілуя. Хай Бог благословить. Алілуя.
Ми просимо, будь ласка, дайте трошки тільки проход всередині, будь ласка, зробіть. Хай наші друзі проходять, мають місце, можливість. Алілуя! Слава Ісусу! Будь ласка, моліться, йдуть ще! Хай Бог благословить! Я прошу вас, я звертаюсь до вас. Це ваша сьогодні можливість. Це сьогодні ваш час. Алло, Отче! Алілуя! Алілуя! Господь кличе вас до себе! Слава Ісусу! Слава Ісусу! Будь ласка, я прошу тебе, не відкладай! Не відкладай на завтра! Не відкладай на потім! Не відкладай, не чекай тих утисків, тих переживань, які так часто приходять на долю людей! Христос – наше спасіння! Він – наше вивалення! Він – наше благословіння! Він є цар царів! Він є пам'ять панами! Алілуя! Алілуя! Ми кличемо вас до Господа Ісуса! Ми кличемо вас до Господа Ісуса! Алілуя! Алілуя! Ваш час, ваша хвилина! Алілуя! Ава Отч! Ми кличемо вас! Ава Отч! Я звертаюсь до вас! Можливо, хто з вас навіть, можливо, і ви в стані алкоголю, чи стані наркоманії, можливо. Ви бійтеся людей, стидайтесь людей, будь ласка, не бійтесь того. Ідіть до Господа, ідіть до Ісуса. Приймайте спасіння. Я пам'ятаю своє, що коли я вийшов перший раз, Бог повністю змінив мене. Я кинув тоді пити, кинув курити, кинув смирнословити. Було маленьке собрання, може 12 душ. Господь повністю змінив мене і спас мене. Алілуя! Алілуя! А зараз многолюдне собрання, велике собрання. Прийдіть зараз, зараз тисячі людей будуть благати Господа за вас, щоб милость Божа була над вами, щоб сила Божа була на вас, щоб прийшло Боже звільнення і Боже благословіння. Алілуя! Ава Отч! Ми благословляємо ім'я Господь! Ми благословляємо тебе, цар царів! Ми благословляємо тебе, наш Творець, за милість твою велику до нас, за благодать твою велику до нас, за благословіння твоє велике до нас. Алілуя! Ава Отч! Можливо, ти десь є далеко, можливо, ти зараз вагаєшся. Я пам'ятаю, в мене був такий випадок в моєму житті, коли мало бути собрання призивне. І тої ночі перед тим я бачив сон. Такий гарний букет із 7 квіток. Гарні, не зелі квітки, такі гарні, хвайні квітки. Я такі ніколи не бачу. Я їх зараз бачу, коли закрию очі. І пам'ятаю, було собрання призивне. Я так само покликав людей до Господа Ісуса. І як бачу, дивився, стоять в мене 5 людей. І Бог знав, що мені буде певно досить, я ж домолитися. Як я дивлюся 5 людей, як я закрию очі, бачу 7. Відкрию очі 5 людей, закрию очі, бачу 7. Я гляну людей і кажу, десь тут зараз в залі люди є. В залі стоять ці люди, чоловік і жінка. Ви тримаєтесь, кажу, за руки зараз. І чоловік хоче йти каятись. А дружина, кажу, ти його тримаєш. Є для вас 2 місця. Мені Бог відкрив 2 місця. Ходіть, вас Ісус зараз кличе до себе. Вибігає цей чоловік, з руки виводить жінку і приймає Господа Ісуса Христа. Алілуя! Алілуя! Та ім'я Господнє буде благословенне. Можливо, зараз в цьому собранні хтось з вас, ви стоїте і так вагаєтесь, тримайтесь, можливо, за руки і думаєте, я пам'ятаю, ми були в собранні, коли такого вітер від такого собрання стояла група наркоманів. І коли був заклик, вони стояли, плакали. Одна дівчина відійшла від них, прийшла, стала на коліна. Іде заклик, лунають акорди, вона молиться, плаче. Потім щось надумала, піднялася, пішла назад. Схватила дві подружки за руки, два їх тянуть. Два їх тянуть, вони ні, два тянуть, вони ні. Вона одна їх каже, стоп, за другу двома руками, привела тої другу на коліна. Обнялися, байкаєтеся і приймати Господа Ісуса. Алілуя! Друзі, молимося, то є боротьба, то є проблема, то є не так легко, то є саме більше чуди на землі, коли люди приймають Ісуса. Коли
приймай спасіння, то приймай благодать. Авоч, алілуя, ми читали, Бог воскресив Ісуса і послав Його до нас, щоб нас благословити, щоб нас, людей, відвернути від всякої злої дороги. Алілуя! Авоч! Шановні, я запитую ще раз, хто є в тому собранні ще? В цьому собранні, шановний, в цьому собранні, і Господь кличе тебе, ти вагаєшся, ти думаєш, ти відтягуєш, до тебе Господь кличе, ти зачувствуєш, ти відчуваєш. Навіщо чекати ці утиски? Будь ласка, підніміть руку, ми за вас помолимося. Шановні, які ви спереді, гляньте, будь ласка, всі на мене. Ви всі зрозуміли, чому я вас покликали? Куди? Зрозуміли? Ми кличемо людей до Бога. До Бога, так? Зрозуміло? Зараз, будь ласка, буде молитва. Ми всі з братями за вас будемо молитися. І ми просимо, щоб ви зараз теж попросили у Бога прощення, добре? Зараз. За всі слова, за всі думки і за всі діла, які були скоєні вами з дитячих літ до сьогоднішнього дня, добре? Попросіть у Бога щиро від серця: Боже, помилуй, прости нас, звільни нас, ім'я Ісуса, добре? Скуйте голови, будь ласка, закрити очі, молимося. Всі молимося, будь ласка. Алілуя. Ти, Господи, бачиш цих людей, які схилили свої голови перед Тобою. Ти бачиш їхні сльози покаяння. Вони просять Твого миру небесного, алілуя. Вони стомилися в гріхах, але Ти довго шукав їх. Слава Тобі, що Ти не втомляєшся. Ти знайшов, Ти достукався до них. Слава Тобі, прости їхні всі провини. Ми ім'ям Ісуса Христа руйнуємо всякі діла сатани в їхніх тілах і в їхніх душах. Господи, але ти знаєш ще їхні родини, ще багато тут людей сьогодні чують Твоє святе слово, Твій заклик. Хай не відвернуться вони від Твоєї любові. Ісус, благає Тебе, продовжуй стукати, врятуй їх, не дай загинути їм. Боже, тому що воля Твоя – це спасти всіх людей. Ти сказав, прийдіть до мене всі обтяжені, знеможені, я заспокою. Господи, заспокой їхні серця і будь звеличений, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. І так трошки тут почекайте, зараз слухаємо пісню. Небо на мене чекає, вірю, надію всі знаю, серцем до неба я лину, знаю, що там відпочину, ніх там не буде томити. Буду лиш вічно радіти, ніх там не буде томити, серце не буде боліти, сльози не буду заблити, буду лиш вічно радіти. Вічно його прославляти, за цей небесний край, де вічний спокій рай, ніх там не буде.
породити. Брати, ви втомились чи ні? Ні. Ви знаєте, я саме перше вибачаюсь, тут стільки працівників є, стільки братів, і я хотів би всі, щоб вони сьогодні говорили. Я навіть просив. Тут загубилася дівчинка, шукає маму. То мама знайдіться. Бачите цю дівчинку, хто тут є мати? Підніміть руку, де та мати? Є, батько знайшовся, не дяка Богу. Вона не згублена. Сестри, брати, ви знаєте, я хотів би, щоб ще служіння продовжилось. Ви хотіли б, щоб ще служіння продовжилось чи ні? Хто за? Всі. Слухайте, в нас у церкві вчора відійшов до вічності один брат, якому вже 95 років, у нас ще сьогодні буде похорон. І через що ми і скорочуємо, але, дяка Богові, я знаю, ви всі сьогодні пережили Боже благословення. Ще будемо назначати це служіння чи ні? 14 липня, друга неділя. Чуєте, друга неділя липня. Далеко? Далеко? Кажуть, ближче, так? Ну, якщо щось у нас буде получатися ближче, то ми постараємося ближче і оголосимо. Але пам'ятайте, на 14 липня. Травень швидко, червня зараз не буде, посеред літа. Я дякую Богу, ви знаєте, за цей день багато в церкві постили, молились. І я не раз чув, як брати, сестри, коли тільки згадували про це, хтось навіть згадував своїх молитвах, піднімався шум, ревна молитва, просили, Боже, благослови. І ми дякуємо, Господь не пройшов сьогодні. Він благословив. І я дякую Господу, що Він дійсно чує молитви. І Він не минає. Слава Йому. Ще, слухайте, завтра з 11 години село Липно, там буде таке служіння. І перетоки з 10 години теж таке саме служіння. І Степань. Тільки не написали на яку годину. На 10-ту теж. Завтра на 10-ту. Це ще може куди? Запрошуємо сьогодні. Чуєте, що й сьогодні є? О 19-й на з'їзне богослужіння Холневичі. Це Волинь. Сестри, брати, ви знаєте, сьогодні ми, вдячні Богу, є тут брати, брат Гриць, який багато працював. Знаєте його всіх, правда, багато знаєте? Я думаю, може, він хоч слово скаже, що в нас буде молитва, хоч немає часу, але вони будуть молитися. Вони могли б розказати дуже багато чудес, скільки бачили своїми очима і що щупали своїми пальцями. Я просив, може, є тут той брат із Бродів? Тут брат Дмитро Березюк каже, що... Я пригадую, він навіть каже, пам'ятаєш, як на тому служінні був один чоловік молодий на колясці і тут молилися? А це, каже, навіть був у Рівному на служінні, свідкував, ходить ногами.
І як то він казав, я думаю, брат Дмитро розкаже, як то він казав, зараз нас ще будуть молити, ще не розходьтесь. Ви подивіться, ну, скільки тут записок. Вони тут такі є, і маленькі, і великі. Так, багато їх на рогов. Скільки тут сотень? Це люди, які чекають милості. Брат Дмитро розкаже, що то за брат, як він його бачив. І ви всі бачили, тут молилися, так що чуєте, молитви недаремні. Господь наш є живий, бо він воскрес. У нас ще зараз будуть молитви за оздоровлення, за хрещення Духом Святим багато просили. Так що прошу, і за ці всі нужди. Брати та сестри, написано в Слові Божому, що вам зустрінеться Христос, сказав чоловік, який несе келих з водою, послідуйте за ним. Алілуя! Слава Ісусу! Цей чоловік є символом Духа Святого. Друзі, дорогі, сьогодні він прийшов до мене, той чоловік до тебе, це Дух Святий. Амінь! Алілуя! І хоче дати тобі благословіння, мир і радість, і чудовий спокій. Амінь. Алілуя. Слава Ісусу. Тут може ж дещо до надзвичайного. Но надзвичайне це є біля нас Христос. Амінь. Алілуя. Як я знаю, на одному зі знову одна жінка, вона хотіла бачити надзвичайне, тому що в неї була велика гуля під горлом, так що вона не могла навіть голови зігнути. Вона ждала, поки сила її Божа коснеться. І коли молилися, сила Божа її не коснулася. А я її питаю, ти щось почувствувала чи ні, жіночко? Каже, я нічого не почувствувала. Ну то кажу, візьми, ну, гулю свою знайди, пощупай за горло, є вона чи нема в тебе? Вона почупала і її не стало. Амінь. Алілуя. Слава Ісусу. І знаєте, ви можете бачили чоловіка, що йде вже вас, цей брат, розказував, він був на колясці тут, на дворі. І ми до його підійшли, я йому сказав, знай, що ти будеш як римський воїн. Бог тебе зцілить. Помолилися, і ми роз'їхалися кожен у свою дорогу. І заходить один брат до мене, до мого дому. І каже, ви мене знаєте чи ні, брат, познаєте? Я кажу, не знаю тебе. Я не можу для тебе пізнати. Оце є римський воїн. Подивіться, як я хожу. Алілуя! Слава Ісусу! Брати та сестри, сьогодні нас Господь живий. Амінь! Може, ти хочеш надзвичайно почути? Ні! Тихенько коснеться до тебе Господь. Амінь! Алілуя! Як одна жінка каже, я нічого не почувствувала молитві. Тільки одне почувствувала, що я стала крепка. Що я можу дойти до вокзала. І вона стала бігати, стала заставити Господа. Її врачі вже давали першу групу. Вона прийшла, каже, я не хочу її бачити. Я здорова. А ну покажи, яка ти здорова. Побігла по лісниці, клітниці, вверх, вниз, на перший, на другий етаж. І збігла. Каже до неї, слухай, а скільки ти заплатила їм грошей? Скажи, пожалуйста. Каже, нічого. Ісус за мене заплатив все. Амінь. Алілуя. Слава Ісусу. Брати та сестри. Вірите, що зараз Бог явить милості своїми вами. Амінь. Алілуя! Нічого не треба Твого і мого. Треба тільки живая віра, що Ісус біля тебе рядом. Амінь. Алілуя! З тобою зустрінеться Христос, цей Дух Святий, Син Божий. Амінь. Він приніс з собою той келих з водою. Амінь. Омочить твою душу. Амінь. Алілуя! І зцілить твоє серце, і зцілить твоє тіло, дай благословіння, мир і радість, амінь! Алілуя! Слава Ісусу! Може, ти щось надзвичайне хочеш почувствувати, але ти почувствуєш, що ти вже сильна, амінь! Що ти сильний, ти здоровий, амінь! Слава Ісусу, амінь! Алілуя! На, так недавно була жіночка, яка вже мала саркому ноги вже врачі, не хотіли їй навіть відрізати ту ногу. Сказали, що все одно ти помреш вже. Хоча ми її відрізали, все пішло вже по крові, по тілу, нічого не буде. Ноги Бога здорова, амінь. Алілуя, слава Ісусу. В Рівному вона там на кафедрі прийшла і свідкувала, показала ноги, дивіться,
Бог мене зцілив, амінь! Алілуя! Слава Ісусу, амінь! Алілуя! Я вас прошу на одну хвилинку, подніміть очі до неба, амінь! Алілуя! Боже, ваші очі були повернені на наші братів, на кого-то із других, ні! До неба! Алілуя! Амінь! Откуда буде помощь твоя, амінь моя? Алілуя! Слава Ісусу, амінь! Алілуя! Ось я вас прошу, хто й на цьому місці хворий, підніміть ваші руки! О, вас не скидь руки! Оці руки, пожалуйста! Положіть на ці хворі місця! Брати зараз молиться, церква молиться! І я вірю, що Бог надається благодать до неба, амінь! Алілуя! Іде молитва! Я чую шум дождя! Алілуя! Слава Ісусу! Іде Божі збивання! Благословіння, бери радість собі! Алілуя! Хвала Богу! Слава Ісусу! Хвала Богу! Божа! Слава Богу! Шлубка Господь! О, Ісус! Алілуя! Во ім'я Твоє, Господь, молися! Благодаття неба! Амінь! Кров Яамса! Кров Яамса! Ісусу слава! Амінь! Алілуя! О, рука Ісуса Христа! Милость Господа Твоє тралива! О, слава Ісусу тобі! Ти Бог є живий! Ти Бог є святий! Алілуя! Амінь! А Боже! Алілуя! Господи! Положи руки на ті хворі місця в ім'я Ісуса Христа. Геть болезнь! Алілуя, Дія Божий! О, геть болезнь! Вийдіть болезнь в ім'я Ісуса Христа! І наказуємо в ім'я Ісуса Христа! Хай тобі все тіра оздоровиться! Амінь! Алілуя! По ім'я Ісуса! По ім'я Ісуса! Алілуя! О, радові твоїми! Виздоровляємося! Амінь! Іде оздоровлення, славте Господа! Молитва продовжується, славте Господа! До тебе прийшло оздоровлення, слава Ісуса! Амінь! Алілуя! Бог хай людей щасне! Амінь! Алілуя! Амінь! Алілуя! Слав Господа, жіночка, слав! Бог хай твоє людей щасне! Амінь! Слав Ісуса! Амінь! Алілуя! Чиста твоя розходиться, не буде її, слав Господа! За призрачки. Тут є горе, біда, тут є незакінчені долі, амінь, алілуя. Тут є сльози матерів, батьків, рідних, близьких, сестер. Тут є сльози багато, амінь, алілуя. За їх бачить Ісус, алілуя. Їх бачить Господь, творець неба і землі, слава Богу, амінь, алілуя. Ось, брати, даже будуть казатися цих записочок. І теж молиться, щоб Бог оздоровив всі душі, які нуждаються в помощі. Молимося, амінь. Алілуя. О, хвала тобі, Господь. О, Ісус, ти бачиш, ти записуєш, Господь, амінь. Ти бачиш, Господь, амінь. О, Ісус, амінь. О, дай тебе Господь, небо, амінь. О, Каспійська смерть нагадає небо, амінь. Ти, Господь, сказав, живері, амінь, алілуя, амінь. Ми подиваємося за тисячі руки рукавки по собі. І ми дякуємо за оздоровлення, за благословіння. Бирай за мир, за спокій, Господи. Зайдіть в землі, зайдіть в землі, Ісус, землі. Алілуя, там, де плач, горе, там, де безсонні ночі. Ісус, кидися благодаті небо, амінь. О, Ісус, ісцелі Господа в Гавані, ісцелі от Алкаля, Господи, ми. Ти бачиш, у цих гостей багато горе, ми славимо тебе, Ісус! Ми величаємо тебе, Ісус! Алілуя, амінь! І ще вас не зробив сьогодні чудову працю, амінь! Ти зробив чудове благословіння, Господь! Амінь! Алілуя! Алілуя! Я славлю тебе, Господь! Ми славимо тебе, Ісус! За оздоровлення, Ісус, амінь! Алілуя! Подрозділ
будь зселятися, і вдома будь зселятися. На тобі зселився і до тобі. Алілуя. О, Ісус, багато прийде до тебе. Слави в небо, амінь. Алілуя. Заточили руку здоров'я. Розбався, любиш на Бог. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Бачите, ще поступили якісь одежі, теж буду молитися. Брати, сестри, я вас прошу, ще взор до Ісуса Христа. Це ваші молитви, це наші молитви, ну буде радість, амінь. Алілуя, молимося. О, Ісус, хатися на дарах неба, амінь. Дайте повне здоров'я, Господь. Де ваші плодочки, Господь, амінь. Де ваші, Господи Боже, віру. Віру ваш, Господь, амінь. Ти туди, які подавались до тебе. О, слави за тебе. Ти вже за тебе, ти прийдеш, як правда за мій. Ти робиш цю красу, ти робиш благословіння. Ти робиш мир, радість, Господь, Господь, амінь. О, Ісус, благослови, Господь, амінь. Радость тебе, амінь. Алілуя. Подяка тобі, Отець, Син.